хочу, мене Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать, почуй, потягар мій лежить за спиною, уста пламеніють, не можуть мовчати, почуй, потягар мій лежить за спиною, уста почуй мене, Боже, до славну порою, ідучи проти вітру вночі і в пургу. Почуй, бо я часто болію душею, що проспівали такі слова: «Дай відповідь, я вже знесилений прошу, зніми біль, дай радість для серця мого». Це є молитва. І сьогодні, брати і сестри, якраз ось цього ми будемо просити у нашого Господа, щоб Він той біль гнітючий зняв з душі. Я читаю Боже Слово. Це Євангеліє Іоанна з 12 розділу, 20-й нижче віршики. Серед тих, що прийшли поклонитися на свято, були деякі геліни. І вони підійшли до Филипа, котрий був з Вифсаїди Галилейської, просили його, кажучи: «Добродію, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде й говорить Андрієві. І потім Андрій і Филип розповідають про це Ісусові.
А Ісус відповідає їм, кажучи: «Настав час прославитись Сину Людському. Алілуя нашому Богу!» Сестри, брати, які щасливі ті люди, які сказали нам: «Хочеться бачити Ісуса». Чи ви хотіли б Його сьогодні побачити? Алілуя! Я пригадую, коли одного разу я був в одному служінні, Господь благословив, вилив свою благодать. І я побачив, як і молодь всі попіднімали руки, молились. І один хлопчина впав. Я бачу, його брати схватили, не розрозуміли, що трапилось. І коли його запитали, що таке, він каже: «Я побачив Господню руку, яка опускалась на це місце. І я, каже, зляку впав, я перелякався». Брати, сестри, ця рука сьогодні є над цим місцем і над кожним з вас. Алілуя! Бо якби не його рука, якби не його милість, я перший і ви не змогли бути на цьому місці. І сьогодні ми будемо просити: «Господи, ми хочемо бачити тебе». Свого часу троє царів зібралися іти на війну. І йшли обходом 7 днів пустинею, закінчилась вода і все. Спочатку, може, вони підбодряли один одного: «Ну, мужайтеся, ще недалеко, ми цю пустиню здоліємо, все». І тут 7 суток, води немає. І коні, і всі воїни, всі обезсилили. Що робити? І один навіть з царів прийшов у паніку, каже: «Певно, Господь зібрав ось цих трьох царів, щоб тут пустині погубити. Що далі робити? Повернутися? Не повернуться. Іти вперед теж немає вже сили, все. Що робити?» І ось один із царів каже: «Чи немає тут пророка Господнього?» І хтось відповідає: «Є. Єлисей, який подавав воду на руки Ілії, кличте його, у нього є слово від Господа». Приходить, і він до одного з царів каже: «Той, який нехтував Господніми законами, Божим словом. А знаєте, як прийшла біда, вже тут треба щось робити, вже шукають, тоді й пророків є багато, чуєте? А як так, то не потрібно, а тоді вже забігали». І тут каже, і ось каже цей пророк Єлисей: «Іди, каже, до пророків батька твого і пророків матері твоєї, іди, в тебе ж є твої». І тоді він каже: «Покличте мені гусліста». Гусліст почав грати, і написано: «Рука Господня торкнулася Єлисея». І він каже: «Так говорить Господь». І я хотів би, щоб сьогодні ми дійсно чули: «Так говорить Господь». Алілуя! Копайте на цій долині, рви з рвами, не побачите вітру, не побачите дощу, і ця долина наповниться водою. Брати, сестри, то не легка праця, читати то легко, копайте, рви з рвами. Солдати, може, хтось коп'єм копав пустиню, той рів копав. Я не знаю, вони там з лопатками не були сапьорські, може, як сьогодні озброєні війська, чи якоюсь технікою, ні, коп'є, чи може меч, але вони копають. Може, й обезсилені, пити хочеться, копають. Брати, сестри, коли ми будемо копати, потіче сьогодні вода, жива вода, алілуя. І тому я зараз, сьогодні є багато братів, я знаю, які будуть свідчити, говорити слово, але всіх закликаю до щирої молитви. Просимо, брати, сестри, щоб дійсно нам побачити сьогодні Господа, почути Його голос. Копайте на цій долині, рви за рвами. Молимося, схиливши голову. Противостать этому, для того, чтобы чистое русло слова моего, оно расширалось и наполняло долины, как многие истомились в ожидании посещения моего. Но я жду, когда народ приблизится и восстановит жертвенники, ибо многие жертвенники разрушены, и ныне подается свет, освещаются все стороны жизни, для того, чтобы усовершенствовался народ, для того, чтобы пришел в лучшее состояние, потому как никогда враг ведет в работу
роботу свою, того крім і не стал менчого не ожидали люди, і спитання на прочность води, ібо є воїнство іще є, є знатоки діла, но так мало є тих, котрі, як Роману Сталмена, наповнені етой живой водой, і так нині загляні в свої мехи, чим вони наповнені пустиня впереді, що поведет тебя, как смотрят очі твої, если сегодня тускнеют они, то помажь смазью она подается, ибо этот камень на сём месте, он заложен рукою моєю, и эта установка, камень, кроме Насталмена, она делает великую работу, она невидима человеческим глазам, ибо только части люди видят, но сколько она раз перевертала борозды твоего сердца и приготовляла землю для посева, и так важно, чтобы твоя воля, амінь, колмену Сталмена, и часто совесть говорит сердцу твоему, и ты остаешься в прежнем состоянии, и ныне пересмотри каждый жизнь свою, ибо приближается великий день торжества, великий день пира, амінь, когда над землею зазвучат слова приветствия, взойди благословенное в чертоге, и не грома Сталмена, небо ныне в тревоге смотрит на одеяние невесты, как важно проверить одежды свои, ибо ныне кровь завета на месте сием, и ты можешь уберить одежды, не прикрывайся своей самоправедностью, ибо если нужно покаяние, то Дух Божий пришел на это место дать свободу сердцу и совести твоей, ибо если ты идешь высотами и не видишь, что Дух Святой зовет тебя в долины, то ныне остановись, расспроси у лучших дорогах, ибо есть дороги освящения, есть дороги приближения, ибо идут болезни на землю, как небо нуждается ныне в молитвенниках на земле, которые бы стали в проломе за благословения, ибо двигаются тучи темные, идет испытание, аминь, кромана стал берегло мина, как нужно нести молитву и моления за мир и устройство на земле, для того, чтобы ты мог еще благоденствовать и далее, ибо такого времени не знают люди, которые дано ныне, и немногие могут оценить это, потому что заняты суетными своими проблемами, и так служи свои тяжести в подножье Голгофы, когда ныне проливается свет и две струи, идет на месте сием слово и Дух Святой, время взыскать лицо мое, восстанови жертвенник камень, и сойдет судьми на глайду Сталмена огонь с неба, и будет ответ на нужду твою, зачем ты томишься многолетиями, зачем ты вошел в религиозность и вяжешь себя с законами, которые никому не нужные, где Дух Господень, там свобода, ибо если ты сегодня распахнешь двери сердца, благодать моя наполнит тебя, не стой праздно, не жди ничего от людей, потому что рука моя, она опускается на место сие, и как важно быть бдительным, как важно быть криминосталменом внимательным, чтобы подойти под эту руку и получить благословение. Капля крови, она имеет силу, кламина стал берегло мина. Многие ждут каких-то герменостамен чудес, каких-то знамений, но одно тебе нужно знамено, твое освобождение, и то гармай сугламин, и тогда придет развязка в жизнь твою, придет развязка в сердце твое и проблемы твои, ибо ныне стоит вопрос, что в посудине твоей, что имеешь, аминь, кламина стал мина. Если имеешь немного этого елея, то благословен ты на месте сием, ибо Дух Божий дополнит до разлива, и хватит для тебя и детей твоих, аминь, и посему взыщи лицо мое, ибо я готов действовать, аминь, аминь. Меня ты в жизни встретил и стал.
Господь из Назарета, я знаю, что найду твои следы. Лишь там, где людям тяжко, лишь там, где ищут света, где боль людей бессмертна и глубины. Лишь там, где людям тяжко, лишь там, где ищут света, где боль людей бессмертна и глубины. Веди меня и дальше, Господь из Назарета, лишь там, где мне с тобой пройти дано. Не будет обделенных, не будет незагретых, твой свет во мне пусть веки горячо. Не будет обделенных, не будет незагретых, твой свет во мне пусть веки горячо. Для того, щоб побачити Господа, ми прийшли для того, щоб прославити Господа. І ми прийшли, щоб Господь благословив нас, і щоб Господь на зустріч нам вийшов. Я хотів би, щоб кожен сьогодні отримав те, чого він хоче від Господа. Господь дасть. Амінь. Богом утрачена прежняя связь, и храм замечата, и смолкли уста, на место садов пределищ пустота. И кружит над миром погибели тень, и кажется смерти приблизился день. Но яркой зарею сверкнул небосвод, и алым рассветом зажегся восход. И явился сын Божий, слава ему, зашедшему в эту кромешную тьму. Святой и невинный страдал на кресте, и смертью платил за спасение людей. Слава, слава ему, поют, аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца, Осанну ему воздают без конца. Тонули у пучина греха, когда задыхались в ловушках врага, Голгофы сияние настигло и нас, звезда Вифлеема на небе зажглась. И кровью животных, а кровью Христа омылись грехи наши раз навсегда. И сердце свободною птицей летит, и песня хвалебная снова звучит. Слава! И наши сердца, о Сану ему воздаю без конца. Слава, слава,
спасенье к умившей тебе, милый брат. Агнец Божий Земля продолжает свой заданный круг. Пришло твое время покаяться, друг. Быть может, что с утренней ранней зарей окажется финиш дороги земной. Придите, придите, придите скорей, и сердце отдайте в союзе царей. Склоните колени, откройте сердца, прославьте, прославьте, прославьте Творца. Все вместе! Слава, слава Ему, поет аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца по саму Ему воздают без конца. Слава Ісусу! Шукаємо, брати і сестри, Господа. Молимося, щоб Господь і в піснях, і в слові дав сьогодні благословіння для кожного. І я чую, Він вже його виливає. Підставляйте свою посудину. Якщо ваша посудина буде перевернута доверху дном, нічого туди не попаде. Хай який дощ буде, нічого не попаде. Підставляйте так, щоб сьогодні Господь влив свою благодать. Слава Богу! Насамперед читаю Слово Боже, яке написано в Святій Книзі Біблії, перше послання Петра, другий розділ з 11 вірша, два вірші нижче. Возлюблені я, прошу вас, як пришельців і странників, удалятися від плотських похотей, востаючих на душу, і провождати добродетельну життя, живя між язичниками, дабы вони за то, за що злословять вас, як злодіїв, увидя ваші добрі діла, прославили Бога в день посіщення. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який по своїй милості дав нам сьогоднішній день. Алілуя Богу нашому! Брати, сестри, я дивлюся на наше, на наш великий збір, на нашу кількість, браття, сестри, і я радію. Я радію, зібралися, зустрілися знайомі, але більше того, браття, сестри, я радію, що Він є на цьому місці. Алілуя Йому! Одна із сестер своїй казала: «Ісус здесь і зовет тебе, Ава Отче». Він тут є, браття, сестри. Ви знаєте, я дивлюся на теперішній час, на життя людей, даже не один раз проповідую, браття, сестри, дивлюся на своїх однокласників, товаришів, і думаю: Господі, як велике надбання моє, як велике надбання, і я за те нічого не платив, ти заплатив за його на Голгофі. Алілуя тобі, і від мене нічого не потребуєш. Ти требуєш тільки, да моє серце було чисте. Славен Бог. Браття, сестри, зрозуміємо, Слово Господнє каже: земля сокрушається, земля розпадається, земля сильно потрясена, качається земля, як п'яний шатається, шатається земля, як п'яний качається, як колибель. Ібо беззаконію його тят на ній, вона уже впаде і не встане. А ми сьогодні біля джерела живої води, алілуя, Бог зібрав, даби нас поставити і укріпити на основанні, на тому крепкому, краєгольному, дравоценному і спитаному камені, і всякий віруючий в його не погибне. Амінь. І ти не помилився, друже другий, ти не помилився, що саме в сьогоднішній тут, бо написано: блажен чоловік, котрий сіла в тебе, котрого в серце стези направлені к тебе, проходя доліною плачу, вони відкривають не істочники, і дощ покривають благословенням, переходять із сили в силу, являються пред Богом на Сіоні. Ти не помилився, якщо ти втомлений, якщо ти із
хвилує Богу нашому. Я не один раз проповідую, я собі так розсуждаю. Господі, Нейман не помилився, кого було слухати? Там були радники, у воєначальника сирійського були радники, були врачі, була знать. А він послухався таку маленьку ізраїльську дівчинку, і він не помилився. Він сказав во всеуслышання перед тими, які були перед ним, і перед тими, які були ззаді його. Істинно познаю, що нема Бога, як тільки в Ізраїлі. Амінь. Не помилилася жінка. Одна вдовиця не помилилася, приходить до Єлісея, каже: ти знаєш, що мій чоловік, а твій раб боявся Бога. А тепер прийшов взаємодавець і хоче забрати в мене два сини. А Єлісей питає: що в тебе є? В раби твоєї нема нічого, є трошки масла в кувшині. Піди, назбирай кувшинів немало і наливай. Вона не помилилася, алілуя Богу нашому. Ще нас тут не було, я розумію так. Я в тому переконаний, маю слово говорити ці слова. Ще нас тут не було, а він був і чекав. Не наче там у того колодязя Сіхарського. Він знав, що прийде утомлена. Він знав, що її щось тривожить. Вона не має миру, вона не має спокою. Вона не може прийти тоді, як приходять її сусідки черпати воду. Вона прийде. І коли вона прийшла, він почав ніжно говорити до неї. І вона дивується від того, каже: як ти, іудей, будучи в мене самарянки просиш пити? О, аби ти знала дар Божий. І хто говорить тобі: дай мені пить, то ти сама просила би його, він би дав би тобі воду життя. Але треба просити. Ти сама просила би, він би дав би тобі воду життя. Бо всякий пилющий, тебе нема чим почерпнути. Всякий, хто п'є воду цю, буде знову жаждати. Но хто буде пити, каже Ісус, воду, яку я дам, той не буде жаждати, а вода в йому зробиться джерелом, яке тече в життя вічне. І вона каже: дай мені тієї води, піди поклич чоловіка, в мене нема. Ти правду сказала, ти п'ять мала, це який шостий в тебе, він не є твій чоловік. О, я бачу, ти пророк. І я не раз проповідую, я переконаний в тому, крик душі. Хіба в її була одна проблема? Ні, не одна проблема була в її. Але вона каже: скажи, де поклонятися? Ваші кажуть в Єрусалімі, наші кажуть на цій горі. Скажи, де поклонятися, друже мій? І в сьогоднішній день я б хотів би, щоб ти прислухався до голосу твоєї душі. Прислухайся, сьогодні Бог дасть тобі відповідь. І я не знаю, чому Бог мені в сьогоднішній день поручив читати ці слова. Возлюблені, прошу вас, як пришельців і странників, удаляться від плоских похотей, восстающих на душу. Ви чуєте? Є ворог душі, похоть. Похоть, написано, всяка похоть рождає грех, і зачавши грех рождає смерть. І я хотів би коротенько з нами порозсуждати. Ви знаєте, похоть робить не тільки гибель одній душі, множество через похоть гине. Через те, що Валаамові схотілося, оте, що блищало тих князів моавіцьких, йому схотілося, написано в Слові Господньому, загинуло 24 тисячі народу ізраїльського. Через те, що Гієзерів схотілося взяти оте, що не взяв Єлісей, Бог сказав: проказа хай буде на тобі і на потомках твоїх назавжди. Іде народ ізраїльський з землі єгипетської, і я не буду того поширюватись. Я б хотів, щоб ж брати говорили, що вічний Бог сьогоднішній день говорив слово, яке необхідне для кожного із нас. І я в дечому нуждаюся. І йдуть народи ізраїльські із землі єгипетської, і написано: неприступне місто Єрихон. Ісус навіть дивиться своїми очами і має пораду від вічного Бога. Але каже: місто, Бог каже, місто під закляттям. І все, що в місті під закляттям, і ви бережіться взяти із заклятого, даби на себе і на стан ізраїльський не навести закляття. І ми знаємо ту подію, коли впереді невеличке місто Гай пішли, і написано: жителі Гая обратили сину в Ізраїлі в бігство. І коли вони спускалися по схилу горі, убили з них 36 чоловік. Серце народу ізраїльського розтаяло. Ісус, розірвавши одежу свою, старейшинами падає на лице своє перед вічним Богом. А Бог каже: чого ти впав? Вставай, народі заклятує. І ми знаємо, як там був виявлений той, який взяв заклятує. Ісус навіть йому каже: син мой, зділай сповідання і об'яви, в чому нарушена воля Господня. Він каже: очам моїм сподобалася одна одежда синуарська.
200 сиклів серебра і сліток золота 50 сиклів. Пішли, принесли, і я розумію, так положили перед народом ізраїльським, і стоять сироти і дивляться, за отої гонучі, за серебра, за золота, мене не стало тата, стоять вдовиці й дивляться, за отої гонучі, за цього серебра і золота не стало чоловіка, стоять матері й дивляться, за оцеї гонучі, за золото і за серебра, мене не стало сина. Ізраїль, ти забув, коли ти йшов пустиною, коліно твоє не пухло, ти хотів води з келі, бігла вода, ти хотів хліба, євангельський хліб, ти хотів м'яса, аж по ніздрі було тобі. Одежа не рвалася і обув не відчала, що ще треба було. Але, браття, сестри, дорогий народ Господній, який хоче мати спасіння, сьогодні вічний Бог каже, явилась благодать Божія, спасительна для всіх чоловіків, навчає ще нас, даби ми, отвергнувши нечесті і мірські похоті, праведно, целомудрено і богобоязніно жили в нинішнім віку, чуєте, отвергнути нечесті і мірські похоті. Слово Господнє каже, ті, котрі Христові розп'яли плоть со страстями і похотями. І тут давайте кожен із нас провіримо себе, як я, як мої похоті, чи я Христов, чи ні. Я не один раз згадую, нам згадується, ми співаємо про тих мужей, ані герої, хіба Сідрах, Місах і Авдінаго мав не таке тіло, як ми. І вони могли відказатися, їм було оправдання. Ми пленники, ми в чужій стороні, нам що пропонують, ми те будемо їсти. В нас немає своїх холодильників, в нас немає своїх льохів і комір, ми те, що нам пропонують. Але їм пропонували, але вони кажуть, ні, ми не будемо осквірнятися от в'яз язичинських, позволь нам, дай нам тільки овочі й воду. І розуміючи те, що на царському столі не овочі й вода, той чоловік боїться, але зробив експеримент. І ми знаємо, що коли вони явилися перед цара, то вони гарніше виглядали від усіх їхніх сверстників. І мудрості від Бога було в їх значно більше. Хай вічний Бог благословить. Сьогодні не треба поле Деїр. Сьогодні не треба, сьогодні на кожному місці поле Деїр. І багато народу Господнього падають і поклоняються ніць. Но я хотів би сказати, нам не подійдуть філістимські методи. І філістимлянам підійшли. Но для Давида, коли він віз ковчег Господній, вони не підійшли. Хай Бог благословить, написано в Слові Господньому. Моїсей прийшов в возраст, отказався називатися сином дочері фараонової. І лучше захотів страдати з народом Божим, нежели мати временне греховне осуждення. І поношення Христово почав большим для себе багатством, нежели єгипетське сокровище. І Бог взирав на воздаяние. Алілуя Богу нашому! Слово Господнє каже, все грядет з облаками, і узрит його всякое колено, і те, котре пронзили його, і возридает при ним все племена земные. І я переконаний, будуть ридати племена, будуть ридати народи, но невеста Ісуса Христа, сохранившая верность и любов, буде радоваться і торжествувати. Слушайте дальнє, що зроблю я, і ви ближнє познайте могущество моє. Устрашились грешники на сьогодні, трепет об'явся в нечистивих. Хто із вас може жити при огні пожираючим? Хто із вас може жити при вічному пламені? Тот, хто діє правду, хто говорить істину, хто держує руки свої взяток, хто попирає корень притіснення, хто закриває уші свої, даби не слышать окроп прилітії, хто закриває глаза свої, даби не видіть зла. Хліб його не убежище, його неприступні скали, вода в нього не усякнет, хліб його буде завжди, очі твої побачать цара, в красоті його, хай вічний Бог благословить, хай поможе, хай в сьогоднішній день кожного із нас повнить жаждою, щоб ми жаждали, щоб вода жива і текла до кожної душі, до кожного серця, а вічному Богу слава, бо він достоїн. Амінь. Пройдет вся молодость моя, и Бог ответ с небес послал, простил грехи, вину всю снял, меня Он к жизни возродил, семью мне дал, благословил. Вся тяжесть плеч моих упала, душа внутри меня сказала, свободу, жизнь я обрела, теперь войду я в царство Бога и Отца. Аллилуйя! Аллилуйя!
Я благодарю, что Господь презрел на меня человека, который имел 3 судимости, человека, который не имел надежды и будущности, человек, который имел попытки самоубийства. Семья была разрушена, отец отсидел 40 лет в тюрьмах и лагерях. Мать умерла, когда мне было 5 лет, и жизнь проходила в детдомах и интернатах. И знаете, не было надежды, но было клеймо, что по тебе тюрьма плачет, было клеймо, что ты превзойдешь своего отца. И были моменты разочарования, особенно на последней судимости, когда жить не хотелось, когда просто было страшно своего будущего, и я не имел настоящего. Но я благодарю, что в 92-м году на этапе я встретился с человеком с Украины, который говорил мне очень важные слова: ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Аллилуйя! Что у Бога есть место для всякого приходящего к Нему. У Него есть прощение, у Него есть благословение, у Него есть жизнь. Аллилуйя! Я благодарю, что в 92-м году, 15 мая, я стоял на коленях, и я говорил: Господи, прости меня, я не хочу жить, как я жил до этого дня, я не способен что-то изменить в себе, но если ты что-то видишь во мне доброе, если ты любишь меня, помилуй, истина, Слово Божье, и всякого приходящего не изгоню, но прощу и не воспомину более, слава Ему и благодарение. Я благодарю, что Он простил. Я благодарю, что Он дал мне новое сердце. И в 92-м году было первое водное крещение в местах лишения свободы. Знаете, люди, которые там работали, они говорили: этого не будет, это не состоится. Но братья, посещающие, проповедующие, говорили: будет, потому что перешагнул Христос запоры, презрел напавшие сердца. Где Дух Господень, там свобода. И Он нам дал ее сполна. Простил грехи нам, заключенным, снял цепи с долголетних уз, кто в жизни был своей воровой, в час покаяния сбросил груз. Слава Ему и благодарение. Я благодарю, что 25 июля 92 года я вступал в завет с Господом в числе 18 заключенных. И я говорил: Господи, я хочу быть Тебе верным, я хочу быть Тебе благодарным за Твою милость и любовь ко мне. Я благодарю, что 21 ноября Он крестил меня Духом Святым. Аллилуйя! Аллилуйя! Что Он запечатлел сердце мое и дал мне печать усыновления. Я благодарю, что когда я освобождался, знаете, многие были вопросы передо мною, что меня ждало на свободе: отец, который отсидел 40 лет, дядя, который отсидел 30, и брат был судимый, и сестра не так давно освободилась, что меня ждало? Но я знал, что я имею Бога Отца, аллилуйя, который имеет благословение для приходящего к Нему. Я благодарю, что я оказался в семье верующих. Эта семья сегодня имеет 8 детей. Они приняли меня в свой дом, и живя в них, знаете, я многое не понимал. Я видел, как они делились хлебом, как они делились продуктами, как они заботились обо мне. И я часто слышал: иди и расскажи, что сотворил с тобою Бог и как Он тебя помиловал. Слава и благодарение Господу! И таким образом началось служение в тюрьмах и лагерях Белоруссии. Пришло время, Бог дал мне спутницу верующую. Слава Ему и благодарение! Пришло время, когда мы с женой были направлены миссионерами в Азербайджан, мусульманскую страну. Знаете, я просто благодарю, что действительно сегодня исполняется слово и будет проповедано Евангелие до края земли, во всех народах. Слава Ему и благодарение, что Бог из всех народов сегодня созиждет народ особенный, народ ревностный, приготовленный к добрым делам. И я благодарю, что там Бог дал нам проповедовать Евангелие и видеть покаяние мусульман, которые действительно приходили к Богу, и их судьбы изменялись, дал видеть исцеление, когда Бог просто исцелял людей, которые не ходили, которые, может быть, имели какие-то плохие глаза, то есть не видели, но Бог прикасался к ним силою и являл свою славу, слава Ему и благодарение. Дорогие возлюбленные, мы проповедовали там 2 года, через 2 года нас депортировали за проповедь Евангелия с этой страны,
Но когда мы выезжали, нас сопровождали два майора. Но знаете, мы уезжали не побежденными, но победителями, потому что сопровождала нас церковь, которая была рождена Господом. Она уже насчитывала 100 членов, и половина были мусульмане, которые подходили и говорили: братья, мы сегодня являемся христианами, и то, что вы принесли нам Христа, мы понесем эту проповедь дальше. Аллилуйя! Сегодня там есть церковь-мать, и есть уже 3 дочерней церкви, и они проповедуют Евангелие. В том году были в Ираке, в этом году они были в Иране, и будет Евангелие проповедано до края земли. Слава Ему и благодарение! Там Господь явил особое чудо для моей семьи. Он явил особую милость для моего дома. В один из летних вечеров, когда жена убирала во дворе, она попросила вынести меня мусор. И я взял этот мусор, и мне приходилось долго останавливаться. Это было определенное время, это было определенное расстояние. Но в это время я не знал, что жена взяла дочь. И вместе с сыном она посадила их в ванну, и в ванну поменьше. Она включила воду, но воды не было. И она подумала: пойду соберу мусор. Дочери было 8 месяцев, а сыну было около 2 лет. И когда она вышла, в это время пошел сильный напор. Мы не знаем, каким образом это произошло. Или вода смыла девочку, или, может быть, сын ее подтолкнул. Но когда я возвратился и мыл руки, я услышал крик: папа, Аннушка лежит. Когда жена убежала, я убежал за ней, и мы увидели страшную картину. Наша дочь, она была утоплена в ванне, и только одна сторона лица как бы была еще наверху. Когда мы выхватили, жена, она просто трясла и кричала, у дочери были посиневшие губы, у нее тело было уже вяленым, и в этом теле не было жизни. Она отдала мне девочку, а сама с криком выбежала. Она побежала к Алмаз, которая проживала рядом, это был врач, который помогала нашей семье. А я тряс эту девочку и кричал: Иисус! Я кричал: Иисус! Я кричал: Иисус! Иисус, помилуй! Иисус, не допусти! Я никогда не имел дела с утопленниками, но я знал того, который воскресил меня, который изменил мою судьбу. И я кричал: Иисус! Я кричал: Иисус! Я пробежал через коридор, я бежал в зал и положил девочку. И я просто стал на колени и молился. Мой голос был слышен на весь квартал. Я сорвал тогда свой голос. Потом позже сбежались туда люди. Но я просто кричал: Иисус! И в какой-то момент молитва в духе, она наполнило мое сердце. Я не знаю, сколько я молился, но когда я сквозь слезы взглянул на мою девочку, мне показалось, что край кувышек дернулся у нее. Дорогие возлюбленные, я не могу этого передать, но в этот момент та комната, она наполнилась им. Я его не видел, но каждая клетка моего организма, она ощущала его присутствие, она ощущала его силу, она ощущала его величие. И в этот момент вторично дернулись губы, и третий раз дернулись губы, и открылись глаза. Аллилуйя! Я свидетельствую, что Бог воскресил мою дочь из мертвых. Я верю в воскресение, что придет этот славный день, когда церковь, она возьмется в зрение Господу. Аллилуйя! И всегда с Господом будет. Слава Ему! Слава Ему! Аллилуйя Ему! Аллилуйя Ему! Аллилуйя! Он достоин славы! Он достоин хвалы! Аллилуйя! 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 Я благодарю, что Господь благословляет мою жизнь дальше. Около 4 лет я был пастором-миссионером в России. Слава Ему и благодарение. Сегодня у меня 4 детей. У меня прекрасная жена. Я счастливый человек. И это счастье и радость. У Христа я нашел. Аллилуйя Ему. Свободу мне дал Божий Сын. Вечная слава. Да пребудет Его имени. Аминь. Бог земли, Бог вселенная к веку веков, вечный дух, созидающий сонный мирок, Он живет там, за облачных далях святых. Небеса, небеса, небеса голубые, небеса.
очевидне місце Слова Господнього. Це буде 9 розділ Матвія із 18-го вірша. І коли він говорив їм оце, підійшов один начальник, наклонившись із йому, говорить: дочка моя тепер умирає, але прийди і поклади на неї руку твою, і вона буде жива. І Ісус встав і пішов за ним, і учні його. І ось жінка, котра 12 років хворіла кровотечею, підійшла ззаду і доторкнулась до краю одежі його. Бо казала сама собі: коли тільки доторкнусь до одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її, сказав: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. А жінка з того часу одужала. І коли він увійшов у дім начальника, побачив сопілкарів і людей, які голосили над мертвою, то сказав їм: вийдіть, бо дівчина не вмерла, а спить. І насміхались з нього. Коли людей випроводив, він увійшов, взяв її за руку, і дівчинка встала. І рознеслась чутка про це по всій країні тій. Слава Господу, браття мої, сестри! Я хочу розказати деякі періоди часу, які були в моєму житті. Я батько 12 дітей, і коли в житті сама найменшка дівчинка Катя заболіла в мене, і вона лежала коло мене на ліжку і все казала: тату, мені отут болить, мені там болить, мені там болить, мені там болить. Я молився і просив Господа: Боже, змилуйся, уздоров цю дитину. І коли молився, приходила поміч Божа. Коли перестав молитися, знову вона мене цілу ніч, аж до ранку, отак мене все тривожила. Тату, мені тут болить, мені тут болить. Потім я зрозумів, треба йти в пост. Я пішов в пост, і ми не договарилися з дружиною, але разом пішли в пост. І ми постилися, і потім в кінці дня ми завершили молитву, і я поклав на неї руки во ім'я Господа на одужання. І вона стала бігати в хаті, стала, і тату мені каже: вже добре. Мені каже: добре. Але ж приходить ніч, знову її те ж саме тривожить. Тату, мені тут болить, мені там болить, мені там болить. Господи, а що це таке? На слідуючий день собрання, свято жнив, і я пішов в собрання, і там мені предлагали говорити Слово Боже, але я не хотів, в мене була нужда. Господі, я вимилось над дитиною. І коли в кінці була молитва за те, щоб Господь робив і різні справи, які в народі є, от я теж молився, я теж сказав свою нужду перед Господом, перед церквою, помолилися до Господа, і я пішов додому. Приходжу додому, вона зустрічає мене на дворі, і тату мені каже: вже нічого не болить. Ну, слава Богу. Будемо вечором дякувати. Але на вечір знову ж те саме. Тату, мені тут болить, мені тут болить, мені тут болить. Я зрозумів, значить, треба десь поїхати, до когось поїхати, разом помолитись. Я так зробив, поїхав до одного з братів моїх, які з мною працювали теж на Ниві Господній. От їздимо. От, і я йому розказав, от так, як вам розказав, і кажу: Бог чує. Але яка то причина, що то є? Чому воно не відходиться, хвороба, зовсім? І ми стали молитися. І Господь сказав: чому та причина, чому ця хвороба знаходиться? І Господь сказав: коли була вагітна, коли завагітніла, знаєте, коли 12-те дитя, людина, яка 12 дітей народжує, ви знаєте, сестри, як це є, як це воно буває, і важко, і роки, і тому подібне. І от і такий прийшов до неї негативний зі сторони такий на думку от дьявола. І вона в цьому згрішала. Але написано: двоє, то одна плоть. І так Господь відкрив, оце все відкрив. І я прийшов додому і кажу: знаєш що, отак Господь відкрив. Вона оплач, я собі вплач, давай молитися, просити Господа прощення і милості Господа. І та дитинка лежить. І коли ми молилися до Господа, я чую, прийшла сила Божія, я поклав на її руки во ім'я Господа, і вона до цього часу, вона здорова, лягла спати і оздоровила. Слава Господу, браття мої, сестри. Із особистого життя
я хочу розказати один такий момент, коли в мене отут коліна. Я їздив на тому мотоциклі, і вони мене прохололи. Але я проповідую Слово Боже людям і кажу: Господі, як я буду говорити людям про Твою велич, про Твою силу, про Твою могутність, коли я сам потребую у Твоїй помочі. І я так в ім'я Господа казав, в ім'я Ісуса Христа, нехай ця хвороба залишить мене. І одного разу я йду, і я відчув в своїх колінах нема ніякої болі. Слава Господу! Брати, мої сестри, наш Бог є Бог сильний, могутній, який має силу і власть, Він володіє над всякими хворобами. Слава Богу живому! Ось я почитав одне Слово Боже, яке нам говорить про ті великі речі, які Господь Ісус звершив. Я знаю, що Він і сьогодні буде звершати, і Він прошлий раз звершав, і Він кожен раз, коли ми сходимося до Нього, Він звершає свої, являє милості свої над нами всіма. Ми зараз будемо молитися Господу, але я хотів би, щоб ми молилися так, щоб ми відчули Божу присутність, Божу силу, Божу власть, яка б явилася над нашим тілом. Алілуя Господу! Слава Богу живому, який є сьогодні поміж нами і діє Святим Духом, брати мої сестри. Він любить всіх нас. Він зібрав нас на це місце, щоб нам лічити нас, наші рани, нашого серця, наше єство. Він хоче підкріпити нас. Ти ослабла, ослабіла в дорозі, але Він сьогодні прийшов, і та рука Божа, про яку браття говорили, вона є на цьому місці. Вона хоче положити на тебе, на твою голову, на твоє больне місце. Хоче Господь положити свою руку. А тому даний час ми будемо молитись до Господа, щоб Боже прикосновення, Божа сила була на нас, на сьогодні, на кожному місці. Щоб Господь не прийшов нікого на цьому місці. Давайте ми будемо молитися. Я закінчую свою проповідь. Молимося до Господа, щоб Божа сила, Божий Дух Святий наповнив наше серце, нашу внутрішність, щоб торкнулася сила Божа кожне серце. Алілуя! Алілуя Господу! Віче Бога живого! Ава Отче! Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Ава Отче! Ременгейзен! Воскі перебіричання правди! Алфа Омега Дух Святий! Алілуя! Алілуя, Дух Святий, Абба Отче, кров завята, алілуя. Ібо я собрав тебе, народ, для того, щоб провести провірку свою і зайти во внутрішнє серце твоєго. Сонерамоники ти фочі сантаклами не гойде. Ібо я віжу, як многі є серця, вони прилепились к сріболюбію і користолюбію. Чирамоники ти гайзит копатію сантакен. Но сьогодні відкриті длані мої на це місце і капля крові моєї. Але синчику ти і сандаклами не готенц. Вона є простерта для тебе, і якщо ти подойдеш під нею, вона капне на серце твоє. Байсуліти ту ні сакламі не куте фейджін. Переміниться жизнь твоя, переміниться взгляди твої. Пічі сатану висим де кому ні санки. Ібо я віжу, як многим нужно заключить завет з глазами своїми. Ще й даласу тут і місцю бак ністру. Потому що йде время трудное, но сьогодні лічення моє я приготовив народу своєму. Ари тут і щунде, ламану ките фочі балатаєзен. І якщо ти взищиш мене на ето місце в серце своєму, Ісун дарамонику ти фічін батері фейзе. Ібо поток мой повний води, і так подойди ко мне. Кістулі минок ти і вусти берегайсен. Не смотри по сторонам, но подніми глаза твої к небу. І он туричим балак та фойжиканте. Посмотри на голову, оттуда сила моя, вона сходить для душі твоєї. Чада мої ріки та лахи ти сютирі минуки ти файчин. І так, діти мої, якщо би ви знали, яка я милость моя над вами. Йоту не мути файчині у сігетаудес. Ібо я стержуваю то, що йде на землю ради ізбраного народу своєго. І труменеки лечиться пайсен туперецен. Для того, щоб очистити, обіліть і приготовить невесту к встрече. І здуліме на синче камбе ісу тупенти. Ібо для многих встреча вже предназначена мною, говорить Господь. Йо носить та путі осанти менче файз. І так осмотри путі свої, осмотри жизнь свою, говорить Господь. Провірка тішен балти у женте. Ібо на це місце йде велика провірка от Духа Святого. Контроль великий, ремена туди віще та фан. Идет контроль Божий, так стань под струю мою, говорит Господь. И я приму тебя, помилую тебя и обновлю тебя. Ком ли так усинчи баратала фэнчен? Подойди ко мне, говорит Господь. Любовь моя, ты чипан цихведыша лауды сэнде. Кес парабина гитахалмен цевитара маузен.
Ибо моя любовь велика простерта на месте сём. Визыгита фаумен джегита хроминхаузен. И рука милости моей касается твоего сердца. И дуримен турейтес кибергелмес. И я хочу спасати тих, які прийшли в це місце перший раз. Коломенчики спрайдери битхаузен. Які не відкривали серце свої уста свої на ісповедання. Я буду лічити рани твої. І зевін цейвісен камене. Я буду давати бальзам целебний. І ворейтес команхелмес. Ібо я Бог, любивши тебя. Аминь. Аминь. Лауди слава Отче. Сандарамана масала бардаудис кибрегайзе. Аллилуйя. Аллилуйя. Вера сараманалдис слава Отче. А вера раманту клайдис слава Отче. Вера сараманалдис. Вера раманалдис. Аллилуйя. Алтар Господа. Кров завета раманалалайсен. Арда-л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 а
Отче. Алілуя, свят Божий, амінь, Аба, Отче. Чунда рамана мастала барамана удис. Тенца рамана матала баракала удис. Небельгейзен. Искравяри рамана лаудичи, да рамана сканту, Аба, Отче. Компора бала удис. Славенно ім'я Господа Бога живого. Рамана Тарабала Басарабала Удиски Медерезин Аба Отче. Надеюсь, что Господь говорит тебе народ на месте сём. И если я собрал тебя на место сё, то ещё говорю, для того, дабы ты ещё осмотрел своё состояние. Ибо как нужно многим развязка, как нужно многим ещё перевязка. А те, которые стоят сегодня в человеческих познаниях, то я говорю, становитесь на путях своих, потому что грядут времена трудные и тяжкие, а я ныне преподаю пищу по вкусу. Но разумеешь ли ты, что я требую? Но разумеешь ты, о чём говорю, ребята? Скентр Кламен, а стол мой все же переполнен, а пища преподается кремену Скентр от престола благодати моей. Но спроможно ли сердце твое сегодня принять, но готово ли оно растворить, ребеду Скентр Кламен? И вот, говорю, как многие усматривают безопасность кремену Скентру плотскими глазами, и как многие строят мосты, ребеду Скентр Кламен, штаудес, дабы приходить во время безопасности и укроются в башне, ребеду Скентр, человеческой безопасности. Но я говорю, все это будет разрушено, и потрясение великое будет, и многие застанут это время врасплох, потому что не кремену Скентру, не на Христе строили, но на человеческих познаниях кремену Кентру Кламен. А я сегодня говорю, распознай мой голос, а я сегодня говорю, разрезни его среди тысячи голосом, ибо Дух Святой зовет тебя к победе, ибо Дух Святой сегодня говорит, перемена, перемена, она должна пройти во внутренности, перемена должна пройти в домах твоих, кремену Кентру Кламен, дом перемена. Она должна пройти сегодня в станах народа моего. И вот, служителя мои, как нужно сегодня вознести молитву, ремену Скентр, как нужно сегодня стать упролом об освящении народа моего, ремену Скентр Кламен, ибо многие не имеют силы для победы, ремену Скентр Кламен, и звиджу Кентр Кламен, и далее все томнятся, не имея силы подняться. И вот, говорю, ремену Скламен, есть Дух Святой на месте сём, и так унимай народ, ремену Кентр, ибо еще изолю благодать на благодать, и кто будет жаждать, то получит. Но сегодня, ребеду Скентр, проверь еще свое основание, проверь еще свое состояние, и если ты нуждаешься во мне, то я приду к ребеду Скентр, я накормлю, я напою до разлива, и пойдешь радующимся с места сего, и скажешь, жив Господь, потому что досыта накормлена душа моя. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, свят Господь, Ава Отче, благословен Ава Отче, аллилуйя, аллилуйя, слава, слава. Спустился над всей землей, зло свирепствует яростно, люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Но для нас словом истины Бог давно открыл истину, хоть кричит враг неистово, наша цель нам ясна. Служи Богу и...
Ізбраних святих. Чому святих? Написано, що нема прав на землі. Всі сорішили лише слави Божої. В нас нема своєї праведності, в нас нема своєї святості, але в нас є Божа святість, Його присутність, Він святий, живе в наших серцях. Слава імені Господньому. Я в основному своїй проповіді короткій прочитаю Слово Боже, то записано перше послання Коринтян з 3 глави, з 11 стиха. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує із золота, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється. І огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Дорогі браті і сестри, дивіться таке велике число людей. І пригадую, одного разу я читав таку замітку, де президент приїхав в один із штатів в Америці, і він, бізнесмени розклеїли, кругом розголосили реклами. Хто хоче одну годину побути в присутності з президентом, треба було заплатити $1000. І там писало, що всього-навсього, деякі чоловік знайшлося, які заплатили, дали тисячу, просто викинули по $1000. Але сьогодні хочу сказати, що серед нас не є президент якоїсь країни, не є король якогось государства, чи цар якогось царства. Серед нас сьогодні цар царів і Господь господствуючих. І ти маєш присутність даром. Тобі не потрібно платити ні одної копійки, ні одного цента. Слава Ісусу Христу! Написано, що нема другого імені під небом, яке може спастися. Одно то ім'я, ім'я Ісус Христос. Тільки те ім'я може алкоголіка зробити тверезим, наркомана освободити від ігли, розрушену сім'ю з'єднати. Тільки ім'я Ісуса Христа. І на цьому місці ми провозглашаємо ім'я Ісуса Христа. На цьому місці ми возносимо ім'я Ісуса. На цьому місці ми поклоняємося імені Ісуса Христа. І сьогодні дивіться, те сонце, яке так гарно світить, воно дано даром людям сьогодні. Сьогодні воду, яку ми споживаємо кожен день, вона дана даром. Воздух, який ми дихаємо кожну секунду, він даний даром. Але найбільше
дані, то даний тобі і мені, Ісус Христос. Так би Бог полюбив світ, що віддав Сина свого народженого, даби всякий віруючий в нього не загинув, а мав вічне життя. Віруючий не в пастира, віруючий не в священика, віруючий не в будь-якого святого, но віруючий в Ісуса Христа має вічне життя. І щасливі ті люди, які сьогодні вони повірили в Ісуса Христа, які сьогодні отримали те ім'я в своєму серці, свідоцтво Духом Святим, що вони є синами і дочками живого Бога. Сьогодні так багато я бачу, що цілий тут пластикова торбина повна записок. Люди мають нужди сьогодні. Люди сьогодні стараються отримати оздоровлення і тілесне, і духовне. Я хочу сказати, що Євангелія каже, що хвороба приходить по трьох причинах. Хвороба є для хвороба є за гріх, для як наказання, хвороба є для слави Божої, і хвороба є для іспитання. То каже в Слові Господньому написано, чоловік, який був від народження сліпий, і Христос зустрів його, і каже до нього, питають учні, кажуть, хто зрішив, він чи батьки? Каже, ніхто не зрішив, але для того, щоб явилась слава Божа на ньому, взяв його, помазав бренням, грязь його глаза, кайди вмився в купальні Сілоам, і він пішов, мився і став здоровим. Про Іова ми знаємо, що Іов був чоловік богатий, був богобійний, віддалявся від зла, але таке постіло велике горе, все зарване було від нього, і сім'я, і багатство, і кроме того, був покритий хворобою, проказою від голови до ніг. І прийшла жінка і каже, та похули ім'я Господнє, доки не будеш мучитися в своїй такій проказі, в такій бідноті, такому нещасті. Але він каже, одна ти з безумних, як було добре, як було хорошо, то ми кажемо, славили Бога, а коли прийшла Бога, прийшла така тіснота, то ми повинні тобі похулити ім'я Господнє. І каже там, я знаю, і Скопитель мій живий. І каже, то розпачу кожу, я вірю, що він з пороху підніме, і я своїми очима, не очима другого, а своїми побачу мого Іскупителя. Другим, браті і сестри, і чоловіка ми чули сьогодні, який в купальні в Ефесі був 38 років слабий, і коли його Христос зцілив, то потім він його зустрів в храмі і каже, ти виздоровів, іди і більше не гріши, щоб другий раз з тобою не було хуже першого. Нехай би сьогодні Господь допоміг, як братці нагадували, щоб ми могли себе сьогодні контролювати, провірати. І я читав те місце сьогодні, що хто будує на тому основанні? На Ісусі Христі. Є м'які матеріали, горючі, і є матеріали, які видержують. То золото, срібло, дорогоцінні камні. І дерево, сіно, солома, ті, які згорають при вогні. Сьогодні тими твердими матеріалами в духовному строєнні, коли ми говоримо про церкву, ми не говоримо про те здання, ми не говоримо про кирпичі, ми не говоримо про металічні конструкції. Церква – то не є здання, то не є місцевість, то не є організація, то є група живих людей, які слухають Слово Ісуса Христа і виконують Його. Це є церква Ісуса Христа. І сьогодні вона будується, духовне здання сьогодні будується на тих твердих матеріалах, написано, а тепер перебуває три – віра, надія і любов. Но любов із них є більша. То є ті матеріали, на якому сьогодні будується духовне здання церква Ісуса Христа. І він сказав, що до Петра, на тобі я збудую церкву, і ворота пекельні її не здоліють. Слава Ісусу Христу! М'якими тими матеріалами сьогодні є непослух, ропот і невір'є. Ми то знаходимо, коли ізраїльський народ ішов в пустині. Вони не слухали Господа, вони роптали, вони не довіряли, і вони костями впали в пустині. Нехай би сьогодні всі ті, які слухають Слово Боже, не тільки слухали його, але виконували. Є велика різниця слухати і послухатись Господа. Ще свого часу сказав Бог до Соломона, якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати мого заповіту, то будете моїм уділом всього народу, бо моя вся земля і царством священників, і народом святим. Ну, на жаль, вони не слухали. Дорогі мої друзі, брати та сестри, хай би сьогодні святе помазання, Дух Святий сьогодні царував в ваших і моєму серці. Нехай би сьогодні ви відчували, що на цьому місці є присутність живого Бога. А то далеко ще від нього є время сьогодні прийти до Ісуса Христа, покаятись перед ним, який би грішник не був. Коли він приходить, схиляється у алтаря Іскупителя міра, то Отець Небесний дивиться на нього і каже, я не нахожу в ньому ніякої вини. Чому? Тому що він дивиться через кров Сина Свого і Ісуса Христа. Тільки кров Христова, вона в силі змити гріх, омити, очистити любого грішника і зробити його спасінним, прославити ім'я Ісуса Христа. Хай ім'я Ісуса буде прославлено на цьому місці і в небесах повіки. Амінь. Вже місто чудове я бачу, що сяє в небесній красі, хоч тут на дорозі не
думи усі, туди линуть думи усі. Там небо нового весна рідарі, і ночі не буде вже там, не знатимуть вірні ні сліз, ні печалі. Господь буде втікою сам, Господь буде втікою сам. І смерті не буде, життя там пливе без кінця. Навіки спочинуть спасенні люди в чудових оселях Отця, в чудових оселях Отця. Не буде потрібне і сонце там ясне, Господнє слава сія. Святеє, о місто прекрасне, щоденна ти мрія моя, щоденна ти мрія моя. Обмиті кров'ю Христа, що сили лукавого тут переможуть. Для тих ця країна свята, для тих та країна свята. О Боже, молюся, зійшли мені сили, завершиться шлях до кінця, щоб віру я міг зберегти до могили, і бути у славі Отця, і бути у славі Отця. О Боже, молюся, зійшли мені сили, завершиться шлях до кінця, щоб віру я міг зберегти до могили, і бути у славі Отця. Слава Богу! Я дуже радий бути на цьому місці, бачити всіх вас. І хочу сказати, слава Богу, що він, Господь є наш чудний, і що Він робить милості в наших думах. Я хочу розказати свідчення, розказати, як мого сина, йому було 6 років, переїхав КамАЗ. Переїхав, оце він стоїть, переїхав по ньому прямо отак, колесом. І ми зразу викликали скору, і забрали його в лікарню, і зразу в лікарні зробили операцію. І коли лікарі вийшли, три хірурга робили операцію, вийшли, сказали, що він не буде жити, бо там багато повреджень органів, що жити не буде, немає шансів. І тоді це була субота, ми з Луцька, там було собрання, ми поїхали, сказали, що помолилися, церква молилася, неділю рано молилися, і він остався живий. Слава Богу. Але ж в нього було дуже багато переломів таза. В тазу були переломи, і він лежав, його підвісили, лежав, і врачі нам сказали, що він не зможе ходити. Він не зможе не ходити і не сидіти, це буде просто інвалід. І сказали, ми вам дамо справку, що буде приходити до вас вчителька додому, і так буде вчитися. Він не зможе ходити. Він 2 місяці так лежав, і після того, як він лежав, я його на руках виніс з лікарні. І ми також молилися і нуждалися в церкві, заявляли постійно. І через тиждень він своїми ногами зайшов в лікарню. Слава Богу! В нього встали нормальні ноги. Дякуємо Богу. Потім, після цього, в нього було багато
проблем ще тут з внутрішніми, були органи там очові, і ці всі канали повреждені, і в нього були тут багато всяких трубочок, баночок, все виходило через живіт. Він не міг сам не ходити в туалет нікуди. І треба було робити операції. Такі операції в Луцьку не робили, нам сказали, що може зроблять в Києві, а якщо ні, то тільки десь може за границею. Приїхав професор з Києва, самий він може такий, самий лучший, і його глянув і сказав, що привозьте, будемо пробувати щось робити. І він робив там операції, одну за одною, зробили 7 операцій там йому. Зробили 7 операцій, занесли в кров гепатит С, це така хвороба, що вона не виліковується. І з тією хворобою нас відправили додому, сказали, що ми більш не можемо нічого робити, тому що печінка не витримає, і їдьте додому. І коли ми приїхали додому, нам сказали, що це хвороба невиліковна, що вона просто печінку з'їсть, і це там дуже великий, якщо здавати аналізи, там той процент, що вона погана дуже. Ми також дуже молилися і заявляли в собранні, і одного разу таке було собрання, що ми вийшли, також помолилися за нас, і після того дня ми прийшли на другий день здавати аналізи, аналізи були зовсім здорової дитини. Печінка була повністю в нормі. Це було не то, що там приблизно, а повністю норма, як здорова. І ми поїхали знову в лікарню, знову нам робили операції. І ніякого результату не було. Ми надіялись тільки на Бога, що Бог нам поможе, більш ніхто. І коли зробили останню операцію, нам цей професор сказав в Києві, що ми більше не можемо робити. Зробили вже 7, більше ми не можемо зробити. Якщо це не вийде, то ми вже не можемо більше нічого робити. І коли вони зробили, результату знову не було ніякого. І було в Києві собрання, це було все в Києві лікувалося, в Києві було зібрання, і ми були на тому зібранні. Там було таке зібрання, молилися за зцілення. Під час того собрання Ровім каже мені, ми сиділи прямо на собранні, була проповідь, і він мені каже, я хочу вийти в туалет. Я кажу, ну і біжи. Він вийшов і приходить мене, каже, мене Ісус тільки що оздоровив. Я здоровий, і я можу сам ходити, і струйкою все нормально в мене. Я спочатку не повірив, коли вийшли ми після зібрання, я кажу, що таке? А він каже, я нормально можу ходити, як всі нормальні діти. І ми дуже дякуємо Богові, що він піклується за нас, що він заботиться за нас, і що він може зробити всі хвороби, вилічити, врачувати. Дякуємо Богові за все, хвала йому. Амінь. Слава Господу, хвала йому. Ви знаєте, когда я свидетельствую об имени Господнем, трепещет сердце мое. Кто я такая, что Бог нашел меня, явил милость свою и спас, дал надежду на жизнь вечную. Сколько в мире этих высокостоящих, а они не знают Господа, они идут широкой дорогой, а Господь мне показал узкий, тернистый путь, слава Ему. Вы знаете, я была лектором областной организации общества знания, читала лекции в огромных аудиториях и читала спокойно, но когда я стою перед народом Божьим, трепещет сердце мое, потому что я являюсь свидетелем моего Господа, слава Ему. Вы знаете, Господь меня знал, а я Господа нет. Я атеистка с детства, сколько себя помню. Я в 19 лет вступила в партию. Все, что я знала о Боге, это религия опиум для народа, что учила в институте. Все. Вы знаете, я шла по своей жизни и думала, что я такая удачливая, все могу. У нас в городе, я работала начальником отделения профилактики, была секретарем городской комиссии по борьбе с пьянством, правая рука зампредседателя исполкома была. Была секретарем цеховой партийной организации. И несла службу, моя служба. У меня в подчинении было 38 сотрудников милиции офицерского и младшего сержантского состава. Представьте себе, что такое женщина, имеющая погоны, имеющая власть. Миша здесь говорил, сама гордыня. Таких людей, с которыми я работала, я занималась профилактикой лиц,
ранее судимых, алкоголиков, наркоманов. И вы знаете, я их не считала за людей. Это те люди, которые мешали обществу. Я профилактировала их, изолировала общество от них. Такое мое было отношение к этим людям. А они отплатили мне тем же, они ненавидели меня. У меня в городе, может, и до сих пор где-то на нашем кладбище есть могила. Они поставили, кличка моя была Кобра, они поставили могилу. А когда образовывались первые кооперативы, был кооператив «Память», они копали ямы для умерших. И кресты, когда ставят памятники, выбрасывают. Вот они выкопали, сделали бугорок, поставили крест, стерли, что на нем было, написали мою фамилию, имя, отчество, дату рождения и дата смерти. Они правильно сделали, потому что я умерла для той жизни и родилась в Господе, слава Ему. Вы знаете, и то, что здесь Миша свидетельствовал о доме своем, это истина. Его дом стоял у меня на учете. Это был притон. И все только освобождавшиеся из мест лишения свободы, я проводила дни профилактики, раздавала участковым по микрорайонам цитлики, они мне привозили людей, которые стоят на учете, которые укрываются, скрываются от лечения или находятся в розыске за сбыт или изготовление или употребление наркотиков. И вот большинство таких вот лиц привозили именно вот из этого дома, где был Миша. И знаете, Господь вел меня таким путем, что Он мне дал мужа, у которого бабушка была верующая, молитвенница, а дедушка был просвитером в церкви. И первый, кто не верил, что я приду к Богу, и что жизнь наша с мужем состоится, это мой муж. Потому что он знал о Боге с детства, но не знал Бога. Но через обстоятельства жизнь так тоже сложилась, что он покаялся вперед меня. А мне Господь допустил болезнь в мою жизнь, слава Ему. Вы знаете, на ровном месте подвернуть ногу и порвать ахилловые сухожилия. И нисколько не расстроиться. Ну и что операция? У меня связи в городе, у меня врачи знакомые. Сделают операцию, я опять так же буду ходить, и так же все будет у меня в жизни хорошо. Но сделали операцию, сняли гипс, разошлись швы, предстояла вторая операция, потом третья, потом мне дали вторую группу. Я не могла ходить. На мне уже была поставлена печать инвалидности, я не могла ходить. И вот тогда бабушка моего мужа сказала: «Есть живой Бог, и если ты обратишься к Нему всем сердцем, Он силен, если воля Его, исцелить тебя». Я слышала эти слова, они были посеяны Господом в мое сердце, но такая, знаете, гордыня, такое свое умствование, очень трудно было в это поверить и обратиться к Богу. Но Господь поставил мне более жесткие рамки. У меня в одну ночь умерла мать и брат. Гипертония сердца была сильнейшая, рабочее давление 220 на 180, от меня не выезжала скорая. И вот в таких обстоятельствах я просто всем сердцем, каждой клеточкой своего тела воззвала: «Бог, которому служит дедушка и бабушка моего мужа, если ты есть, ну откройся мне». Я сделала к Богу только один шаг, а Он ко мне 10. Он не исцелил меня сразу, как Мишу, но я делала к Нему шаг, Он постепенно ко мне. Я начинала с костылями, с тросточкой, я начинала ходить. Но вы знаете, этому предшествовала молитва бабушки, молитва дедушки. Где бы они ни были, в каких церквях, за меня молился народ Божий. Может быть, даже не веря в то, что может Господь такого человека призвать по обыкновению, но молились. И Господь слагал эти молитвы в чашу молитвы. И пришло такое время, когда мне муж сказал: «Поедем в ту церковь, бабушка хочет, которая за тебя искренне молилась. Это церковь в селе, маленькая деревенская церковь. Поедем туда». Бабушка позвонила. И вот, вы знаете, я уже с тросточкой ходила. Это было незадолго от бабушкиного перехода в вечность. Она болела сильно. А моя свекровь жила в городе, расстояние такое среднее от того места жительства, где жила бабушка и где жили мы. И вот я приехала в этот город, бабушка приехала, дальше, значит, надо в село добраться. Я звоню начальнику милиции этого городка и говорю: «Дай мне машину, мне надо поехать вот в это село». И он дает мне машину, эту милицейскую, с мигаловкой. Мы садимся с бабушкой и едем в это село, в эту церковь. Представьте себе, свобода. А церковь, перенесшая гонение, церковь, из которой приезжали, арестовывали, отправляли в вузы, составляли протоколы. Вдруг свобода во время служения, подъезжает милицейская машина.
в сервисе стали на стражу. Что такое? Но тут открывается дверца, выходит моя бабушка, а следом я за ней. Вы знаете, и народ Божий сказал: слава Богу, жив Господь, теперь нашу Гану милиция не забирает со служения, а привезла на служение. Дорогие братья и сестры, я видела разные отношения к себе. Я была в высших кругах, общалась с этим народом. Я знала, что ко мне могут относиться лицемерно, могут в глаза говорить хорошее, а за глаза. Но я никогда не видела таких лиц, лиц народа Божьего, когда я первый раз попала в Церковь Божью. На меня смотрели с такой любовью, со слезами на глазах. Братья и сестры, я сейчас понимаю, народ плакал, потому что то, что подавал втайне Богу, он увидел воочию, ответ на молитвы, что эта душа, которая даже, может быть, молились, не веря в то, что Бог может сокрушить такое сердце, она пришла в Дом Божий. И меня с такой любовью встретили там. И более всего, что меня поразило, братья и сестры, я учила, значит, в университете немецкий, знаю немецкий язык. И вот встали на молитву. Какая-то сила неведомая. Я плакала, сокрушалась, и вдруг рядом со мной стоит бабуся старенькая и молится на чистом немецком языке и Господа прославляет. Думаю, ну вот, наверное, гости у них тут из Германии. Встали с колен, а я ей говорю: баба Оля, вы что, немка? Она говорит: да не, шо ты, деточка, я белорусская. А откуда ж вы так хорошо немецкий знаете? Який немецкий? При Польше 2 класи, и больше ничего не знаю. Гроши полечить могу, и больше ничего. Библию и то Господь научил читать, а так и читать не могу. Для меня это было такое, вы знаете, как это так? Эти неграмотные люди молятся на иностранных языках, говорят что-то этому Богу, он им отвечает. И у меня, вы знаете, даже из такой вот гордости человеческой появилась, а я с образованием до такого Духа Святого не имею. Дай, Господь, Духа. И милостивый Господь, до водного крещения Господь крестил меня Духом Святым. Слава Ему! И теперь я понимаю, почему Господь такую милость ко мне явил. Потому что предстояли испытания. Так просто враг душ человеческих не отпускает тех, кто им служили. И вот уже в отделе милиции знали, что я хожу, что я здоровая. А я была заведующая своим агит-коллективом, у меня была художественная самодеятельность. И, значит, замполит звонит мне и говорит: Лилия Петровна, вот сколько вы болеете, столько мы не ставим программу художественной самодеятельности. И меня уже сверху ругают, бьют. Ну, придите, возьмем аппаратуру в Доме культуры, ну, хоть на 20 минут что-нибудь подготовьте, и это самое, чтобы мы участвовали. Я говорю: слава Богу, я тебе еще не свидетельствовала, сейчас приду. А я живу в центре, рядом с милицией, прихожу и говорю ему, свидетельствую, что сделал Господь со мной. Вижу, человек волнуется. Там высшая партийная школа, о Боге знал то же, что и я. Не принимает, волнуется он. А я ему говорю: ну хорошо. А взяла с собой песенник, сборник песен. Говорю: ну хорошо, если ты мне разрешишь спеть псалом, тогда я, ну, подготовлю программу. Он говорит: Петровна, что ты со мной рубишь? Ну какой псалом? Ну ты что, в милиции псалом? А представление у него, я не осуждаю, такое же, как у меня было. Он думал, что вот псалмы, как в православных хорах поют, что я там, ну, что-то такое буду петь, да еще, может, ризу какую на себя надену. Ну, у него такое представление, я понимаю его, потому что и у меня такое было. Но я ему напела из нашего сборника песен псалом «Давайте друг друга любить». И у него нет выхода. Видит, песня нормальная, говорит: делай, что хочешь, только подготовь. Вы знаете, мы подготовили эту программу с ребятами, и так мой дух радовался, так ликовал, что вот такая аудитория, там съехалась с разных районов, значит, представители милиции на смотр этой самодеятельности, так ликовал мой дух, что хоть через песнопение Господь какое-то зернышко свое посеет в эти вот такие жестокие сердца. И мы пели и заняли первое место. И вот там предстояло испытание, я тогда не понимала, нужно было ехать на заключительный концерт в УВД, в город Брест. И я понимала, вот там дух мой, вы знаете, не радовался, там не примут. Там не примут, потому что там будут видеть только человека. Я знаю эти лампасы, я знаю эти генеральские погоны, я общалась с ними. Но если Господь допустил, значит, надо ехать. И вот вы знаете, я капитан милиции.
Я приезжаю в Брест в УВД, подхожу посмотреть концертную программу, каким номером мы там выступаем, где я пою, и читаю. Моя фамилия, имя, отчество, а напротив написано «майор милиции». Я подхожу к начальнику и говорю, там опечатка, я капитан милиции, они написали майор. И послушайте, что мне говорят. Вот сейчас ты восстанавливаешься на работе и уже служишь в майорском звании. Я, где такое видано? Я комиссована, я на группе, и мне без меня дают очередное звание. Такого не бывает. Но Богом было допущено, Господь испытал мое сердце. Соглашусь ли я опять уже с большой звездой пойти служить? Или я останусь верной Господу? И я благодарю Бога, что Он крестил меня Духом Святым. И Дух Святой не дал в моем сердце даже поколебаться о выборе. Мне Господь, я хорошо, вы знаете, вот запомнила, уже 10 лет я с Господом. Вот этот большой зал перед началом этого концертной программы. Я вышла и... Вот глядя на него, еще никого не было, говорю, Господь, если б ты разрешил мне, чтобы ты сказал им, что вот они власти имущие, они имеют все, но они идут широким путем, и они идут в погибель, они не имеют тебя. И вы знаете, и то, что я сделала правильное решение, Господь у меня укрепил буквально на другой день, когда я приехала домой в свой город. Конечно, не случайно я иду и встречаю своего бывшего коллегу, и он мне рассказывает такую ситуацию. Вот начальник милиции, начальник города, власть приходит на работу начальником, начальником города. И вы знаете, ну он дослужил до пенсионного возраста, но заключил контракт на службу на 5 лет еще. И вот он приходит на работу утром начальником, ему повинуется все. Ему звонят, ты не хочешь на пенсию? Он говорит, нет, я заключил контракт. В обед ему звонят из МВД и говорят, поздравляем тебя, ты на пенсии. Все, без него решили его судьбу, кончилась власть. А у меня мой отец никогда так со мной не поступает. Он благословил меня и ведет со своим благословением по всей моей жизни. Сколько он милости являет. И вы знаете, и сейчас Господь настолько изменил сердце, что когда я вижу, вот когда мы трудимся, ездим в места заключения, когда я вижу вот этих вот, как написано в Библии под забором, как сокрушается мой дух, как хочется их всех, не то что, как я раньше их за людей не считала, как хочется их обнять, всех, сказать, что тебя любит Господь. Вы знаете, в прошлом году летом мы были в Пятихатках, там реабилитационный центр. И Господь показал мне ситуацию, так Он мне четко ее показал на мой разум, когда мне вот собирали в дни, в городе его Хапун называли этот день, собирали из притонов вот этих вот лиц, и бомжей, и ранее судимых, и скрывающихся. И вот в комнате я их вот так рассаживала, и росчерком пера решала судьбу, куда кого отправить. И вот мы приехали в эти пятихатки, и также вот посели эти люди. У кого-то нет пальцев на ногах, кто-то со следами, со шрамами. Я смотрю и вот так вот глазом, так, вот это бомж, вот это алкоголик, вот это наркоманка. То есть я смотрю и потом ловлю себя на мысли, что я была в такой ситуации. Была, когда я работала и когда не считала их за людей. Но когда я видела этих людей, мой дух плакал. Я хотела их всех обнять и сказать, что вас любит Господь. Вот такой великий Бог, вот так Он меняет сердца. И вот такому Богу мы служим. И в это последнее время так хочется, чтобы каждый из нас ценил то, что мы имеем. Потому что Господь, Он живой Бог. Я могу приводить множество свидетельств, что уже будучи с Богом, без какого бы там содействия молитв с внешней, просто по молитве исцелял. Потому что я пережила силу воскресения. Однажды Господь открыл мне это небо, и что жизнь на этой земле — это замаскированный ад, и меня ждет жизнь вечная. И это так родилось в сердце моем. Но вы знаете, я заболела, и такой болезнью, что мне сказали, что это онкологическая болезнь, это заболевание по женским органам, онкологическая болезнь. И вы знаете, я уже мужу моему сказала, в чем ты меня похоронишь, в чем ты меня положишь, все расписала. Я радовалась, меня уже заберет Господь. Но были очень сильные боли, а надо было ехать в служение. А перед тем, как последнее УЗИ мне сделать, это
накануне Нового года было, и Господь так сделал, закрыл сердца врачей. Мне, говорю, больно. Они говорят, мы ничего не можем сделать, только 2 числа после Нового года на УЗИ, конкретно уже конечный диагноз, уже там операции или что они там решать будут. И вот перед этим Новым годом надо ехать на служение. Я благодарю Бога, что болит сквозь силу, но благодарю, где от сердца, где не от сердца, благодарю Бога. Собираюсь уже домой, собираюсь на небо и едем в служение. Даже мысли не было, что не поехать в это служение. Каждая кочечка на дороге такой болью отдается. Приехали в служение, и я не просила исцеления. Просто преклонила колени и благодарила Бога за то, что Он приготовил мое сердце, чтобы очистил, открыл, что еще не угодно, и чтобы взял меня к себе чистой. Я молилась Богу вот так. И вы знаете, когда я встала с молитвы, я даже не заметила, куда ушла эта боль. А когда 2 числа я пошла на это УЗИ, идет врач и берет с собой заведующую отделением. Я думаю, зачем ей заведующее отделение? Они смотрят меня, и она говорит мне: вот в присутствии 2 специалистов мы вам говорим, что у вас никакой опухоли нет. Вот так делает наш Господь, если мы доверяемся Ему всем сердцем. Пусть благословит вас Господь. Аминь. Когда я услышал свидетельство сестры Лили, я читал его в журнале, но теперь воочию увидел. Я вспомнил тоже наше село Сбуж, когда мы собирались, когда-то еще молитвенного дома не было, по хатам собирались. И были такие пророчества, что наступит великая свобода. И многие из великих этого мира покаются. Это было, ну, что-то такое для нас непонятное, когда мы прятались, когда мы, ну, искали убежища, а тут такое слово Господне. Но сегодня, я думаю, что мы все свидетели сегодня той славы Божией и той воли Божией, которую Он творит. Поэтому Церковь Божия непобедимая. Кто это? Блистающая, как заря, прекрасная, как луна, светлая, как солнце.
Слава Богу! Я рад, что я в кругу братьев и сестер, что я служу Господу. Этот путь непростым был. Я когда-то читал лекции голосом Ленина. Вот, например, 51 том, 142 страница, записка в Политбюро звучала так. Чем большее число лекционного духовенства мы успеем расстрелять, тем лучше. И стреляли. Я выслушал братьев, которые были в тюрьме. Я имел с многими людьми общение. Правда, я никогда не повышал тона. И если даже приходилось, что человек мне говорил, ну, неправду, я ему не говорил никогда, ты брешешь. Я говорил, вы говорите неправду. И тем самым я себя не унижал, но ставил себя так, как положено, и относился к людям всегда с добротой. У меня 3 сестры и 3 верующих, и я знаю, что они молились за меня. И Бог меня вот так вытянул, как зайца за уши, и поставил, и сказал, с сегодняшнего дня ты будешь верующим. Этот путь был такой, я только несколько таких моментов наведу. Шел 69-й год, я всегда помогал сестрам, отец у меня помер, и на сестра говорит, смотри, Митя, вот в нас дом покрытый черепицей течет, достань шифера. А я говорю, где же я тебе его достану? Она говорит, а я помолюсь, и тебе легко будет достать. Ну, молись. И вот я приезжаю в Житомир. Я родился около Нововолынска, в селе. И освобождается главный инженер Минспецстроя. И мы встречаемся с ним, и он говорит, я с Киева. Специально приехал, чтобы с тобой повидаться. Я так хочу с тобой посидеть. Я говорю, можно. Пожалуйста, теперь в других условиях. А я уже работаю. А где ты работаешь? Я работаю зам управляющего треста. Ну и что ты можешь? Может, тебе шифер надо? То я тебе дам. Это не смех. Это так, что я был прямо удивлен. Второй пример. Сын идет, закончил университет, вернее, он был со второго курса призванный в армию, и сестра говорит, ты знаешь что, давай я помолюсь, чтобы он не носил оружие. Я говорю, как? Ну что, он будет с палкой? Он же не идет коров пасть, он идет в армию, ты понимаешь, в армию? А я помолюсь, ну молись. И сын попадает в ансамбль песни и пляски группы советских войск Германии. Присягу принимает с деревянным автоматом. Третий момент, который уже нельзя было не поверить, потому что уже такое, что просто в уме не помещается. Родился внук. Ему уже сейчас 15 лет, 15-й, но ножки, что должны быть вот так стоять, то были вывернуты вверху. И полтора года стремена, гипс, профессора, все это ноль, снимают и так же. И я подъехал в Нововолынскую церковь, там меня хорошо знали, потому что я много раз помогал этой церкви. Одинаково в душе было, что она близкая. И попросил, чтобы они помолились. Молилось больше 1000 человек, минут 15-20. Пастором был Редько. Может, кто-то знает,
сейчас там другой, он уже по возрасту. И на другой день сын звонит: тату, ноги ревни. Да. И я действительно пришел, поехали мы туда. Сын был начальником вычислительного центра Киевского высшего авиационно-технического училища института. Снял погоны, стал верующим. Второй сын тоже закончил университет, сразу той принимая водное, то идет на покаяние. Мы тоже стали с женой верующие, и слава Богу, что он привел меня на путь спасения. И пусть ему несется хвала и слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Вже не ленінським голосом, а голосом християнина славите, так? Хай Бог благословить. И я благодарю Господу, потому что Он дал нам такое повеление, чтобы мы шли и проповедовали, и были свидетелями Его славы и Его имени. В Писании так сказано: «Все водимые Духом сыны Божьи». Аллилуйя! И Дух Святой привел нас на это место, чтобы мы были здесь пред Его лицем, чтобы вы слышали то великое могущество и силу руки Божьей. Не буду говорить много, но брат мне определил время. Это очень трудно вложиться в то время, 5 минут засвидетельствовать, но постараюсь. Итак, я очень искал, чтобы прочитать Библию. В нас в доме было всего один листик с войны остался, Евангелие от Луки, где отрекался Петр от Иисуса Христа. И вот это как-то мне запало. Но со временем это и забылось, но потом опять мне захотелось найти целую Библию прочитать. И вы знаете, как я спрашивал, когда собрался уже жениться, когда беседовал с девушкой. Я спрашивал ее: а веришь ли ты в Бога? Если она говорила нет, значит, это не моя. А своей жене я спросил: веришь? Да, говорит, у моего деда есть Библия, у меня вот такие глаза. Вы знаете, и я прочитал эту Библию 7 раз. И когда я уже работал председателем горисполкома, то ко мне обращались много верующих, им нужно было оказывать помощь. А у нас ставили, чтобы им не дать возможности поселиться в нас в городе, в Драгичине, чтобы не было здесь секты этой. А я же эту Библию прочитал, я же верующий, а я же знаю. И я оказывал помощь. За мной занялись соответствующие органы, не милиция, КГБ и райком партии. И меня уже в райкоме секретарь называл: вот баптист, председатель горсовета баптист пришел. Вот таким образом было. И тем не менее я продолжал нести это такое вот и притеснение, и гонение. Но я знал, что это за Иисуса Христа. Потом от меня избавились. И вот 1988 год, когда было пробуждение, как Господь сказал: открою, и никто не закроет. И смотрю по телевизору, в Москве празднуют праздник тысячелетия крещения Руси. А мне так хочется поприсутствовать. В Ленинграде еще будет, в Киеве будет. В Ленинграде у меня сестра двоюродная живет, но далеко ехать. А в Киеве, в нас говорят в народе, язык до Киева доведе. Я начал искать, встречаться с верующими, просить, как бы это поехать посмотреть. А говорит, у нас многие собираются. И тогда мы поехали туда. У Величка в церкви я был, это было благословение, это было чудо. Но я решил, вместе с женой покаемся. Там я уже не вышел. Хотя вот-вот я должен был. И через месяц у нас в Бресте было тоже празднование тысячелетия крещения Руси. Мы поехали с женой, я ее тянул, пошли. Она нет еще, что-то ее не пускала. И опять я остановился. Через, где-то через 2 недели крещение на Муховце было.
Я поехал обратно, она сказала, нет, я не поеду. Она уже знала, говорит, я знала, что ты покаешься. И стою, вы представляете, как ноги, приросшие к земле. Знаю, сознанием, что надо, что это уже у меня все родилось, а ноги оторвать не могу. А ноги оторвать не могу. Вот так стоим кольцом перед выступающими, перед говорящими проповедь. А не могу отодвинуться. Наконец-то один шаг сделал. Один шаг сделал вперед. И дальше не могу идти. А Дух Святой говорит, если не сегодня, значит никогда. И тогда я пошел. Нет, я сегодня пошел. Брат спрашивает, ты что, литературу хочешь? Нет, я хочу покаяться. И совершил молитву, дождик, чтобы теплая погода, прекрасная была. Это была радость, дорогие братья и сестры. Это было. После этого было и притеснение, было гонение. Я один момент скажу, как Дух Святой помогает. Брат рассказывал, и мне, когда меня вызвали и допрашивали, кто тебя сагитировал? А я говорю, Дух Святой, аллилуйя. На этом все закончилось. На этом все закончилось. Вы знаете, в Луке есть притча, там два человека приведено. Один богатый пиршествовал блистательно, а второй Лазар хотел напитаться крохами, которые падали со стола его. И вот этим богачом, который пиршествовал, был я. Я пиршествовал, а жена дома плакала. Я не видел, потому что, ну, сестра тоже эту темную сторону умолчала, но все чиновники, все начальники, они занимаются и сегодня этим. Но когда я покаялся, она еще 11 лет не смогла прийти. Я молился, и вы знаете, какой я избрал принцип, чтобы привести жену и семью к Богу. А я каждую пятницу у нас молитва, ну почти, потому что иногда бывало, не было возможности. Я был в посте и в молитвенном собрании. И я где бы ни был в церкви, я просил, чтобы Господь призвал жену. Господь призвал дом мой. И однажды мы были в Руховичах, Кобринский район, и я попросил также на празднике жатвы, и я попросил, чтобы... помолилась церковь, чтобы Господь призвал жену. Я говорил проповедь, свидетельство, и брат говорит, ну, давайте помолимся. Мы помолились, помолились, приезжаю домой, а жена говорит, все, хватит, ты больше никуда сам не поедешь. Отъездился и не будешь ездить, уже хватит тебя, иди в собрание и все. Тогда я принес эту нужду пред Господа и говорю, Господи, я ее принимаю как такой, какой она будет, какой она есть, но чтобы ты привел ее к Богу. И вы знаете, что Господь как делает? А у нее сразу давление подскочило 200 на 160 где-то, и пошло, и пошло. И она в 54 года ушла на пенсию. Она здесь присутствует, она не знает этого свидетельства, я еще не свидетельствовал. Я никогда полное свидетельство не говорил. Ну, еще одна минута. Брат дал мне 5, а потом 7 минут добавил. Еще одна 6 минута идет. И мы здесь, дорогие братья и сестры, какая радость, какое это утешение, когда вся семья приходит в один день, а я посменно работаю диспетчером в электросетях, я в воскресенье на работе, а они на собрании. После собрания я звоню, а кто было, а кто проповедь говорил жене, вот мне интересно. А тут звоню, час нет, полторого нет, два нет, начало третьего она мне звонит уже. Слушай, тебе ничего не снилось? Говорю, нет. Говорит, вся семья покаялась. Аллилуйя, у меня слезы потекли. Две дочки и зять в один день покаялись. Потом через некоторое время я уже им говорю, сейчас у вас работа есть, евангелизируют, у меня три дочери. В Бресте она тоже... значит, евангелизировать их. Зять старший написал записку ей, а она с ребенком еще спала. Пошел на собрание. Приходит и покаялся. Звонит, Сережа покаялся. Аллилуйя, слава Господу. Ну, там дети были малые, не было, покаялась и она, и крещение. Представляете, какая радость. У всех, скажу, высшее образование, все работали. И тем не менее... для Господа не смотрит на это гордость, знание надмевает, но самое главное, что мы в руке Божьей. Аллилуйя. Слава. Аминь.
Христом ходити, як апостоли колись, що не наче добрі діти, тата слухати зійшлись, завжди чути я готовий, без утоми, без кінця, його любе дивне слово про небесного Отця. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Хочу я подібним бути до серців Бог у той час, так благали, щоб їх чути, Ісус, помилуй нас. І Христос відкрив їм очі, що не зрячими були, як побачили охоче, за Христом вони пішли. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я люблю в моїй уяві на Голгофі бути ще, і дивитись на криваві руки, ноги і лице, у страждання співчувати, як він тяжко умирав, щоб спасіння людям дати, він на себе кару взяв. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Все забувши гори лихо, за Христом піду моїм, оглядати буду пильно всю красу небесних дим, розкажу йому, як сильно на землі його любив. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Слава Богу! Друзья, я хочу, чтобы мы обратили сегодня внимание на то, что говорит Дух Святой. И Бог говорит, что на этом месте есть сердца, которые томятся. И есть сердца, которые нуждаются в свободе. А Слово Господне говорит, Господь есть Дух. А где Дух Господень, там свобода, слава Господу! И я знаю, что в вашей жизни, друзья, было немало таких моментов, когда вам было трудно, когда вам было тяжело, когда, может быть, сильно томилось ваше сердце. Но когда вы склоняли свои колени пред Иисусом, и когда приходила благодать, когда сходил Дух Господень, тогда вы получали свободу от Господа, потому что приходил Дух Господень. А где Дух Господень, там свобода. И Дух Господень, Он желает сегодня действовать в среде своего народа. Он желает давать сегодня свободу. Он желает давать сегодня простор. Аминь. Потому что кровь Иисуса Христа, она есть сила. Сила для твоего сердца, для того, чтобы сегодня освободить тебя. Всякое томящееся сердце. Аминь, аминь, аминь. Место Священного Писания. К Иисусу привели. К Иисусу подошел человек, это был отец.
О, как томило сердце этого человека. Как он был истомлен, у этого человека был сын. Этот сын, он имел проблему, он был одержим духом эпилепсии. И вот написано, что дух, он мучил этого сына. Этот отец, он был измучен. Сын был измучен этим бесом. И вот он приходит к Иисусу и говорит: Иисус, твои ученики не смогли освободить. Я прошу тебя, помоги мне. И вот Иисус приходит. И когда он пришел, то бес поверг его. И Иисус сказал свое слово и освободил этого молодого человека от беса. И вот сердце этого отца, оно было измученным. Потому что никакой отец, который видит страдания своего сына, он не будет счастливым. Это мучило его сердце, когда он видел, как его этот бес терзает. Когда он видел, как он юродствует, как он цепенеет, как пена идет с его рта. Это мучило его сердце. И самое большее, я думаю, что мучило сердце этого отца, это было просто то, что он понимал, что он бессилен и ничего сделать не может. Он был измучен, но на том месте находился тот, о котором говорит Евангелие от Луки 4 глава 18 стих, который был послан на то, чтобы отпустить измученных на свободу. И он сегодня Святым Духом здесь. Аминь! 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 Для того, чтобы дать свободу твоему сердцу, говорит Господь. Аминь! Аминь! Ремены Годес Крафт Романалаудес. Аминь! Аминь! Ремены Геудес Кревего Штеберикер Битайна Романа Лаудес. Поэтому открывай свое сердце для Господа. Господь зовет. Его сила есть. Аминь! Его кровь имеет силу для того, чтобы освобождать, давать свободу, давать простор. Господь есть Бог. Духом Святым здесь. А где Дух Господень, там свобода. Но сегодня предлагается другая свобода. Если посмотреть сегодня на молодежь, кто-то не послушен отцу и матери, достиг какого-то возраста и думает: вот я уже большой, мне не нужно быть послушным отцу или матери. Кто-то, может быть, идет по улице и делает такую, знаете, широкими плечами походку и чувствует при этом себя каким-то свободным. Кто-то, может быть, ищет свободу в какой-то одежде или в каких-то развлечениях этого мира. Но истинную свободу дает Дух Святой. Он дает простор сердцу человека, потому что Он творец души человеческой. Аминь. И только Он силен освободить и дать истинную свободу. Даниил, человек Божий. Но когда Навуходоносору приснился сон, и когда никто не мог истолковать этот сон, тогда написано в Даниила 4 глава, что тогда пришел ко мне Даниил, вошел, и он говорит, в котором Дух Святого Бога. Почему в Данииле был Дух Святого Бога? Почему сам царь Навуходоносор, который не знал Бога живого, он говорит о нем, в котором Дух Святого Бога? А потому что написано, что Даниил, он положил в сердце своем не оскверняться яствами со стола царского, потому что он любил закон своего Бога, потому что он трепетал перед Богом, потому что он благоговел перед Богом, потому что его сердце, оно было исполнено благоговения и трепета перед Богом. И написано, царь говорит, в котором Дух Святого Бога. В Данииле был Дух Святого Бога, потому что он трепетал, он благоговел, он смирялся и сокрушал свой дух перед Богом. А где Дух Господень, там свобода. И если ты хочешь иметь сегодня свободу, то склоняй свое сердце перед Богом, то смиряй внутренность свою перед Богом, сокрушай свой дух, чтобы тебя залил Дух Господень. А где Дух Господень, там свобода. Аминь. Yeah.
человек, Иисус за тебя умирал. Возвращайся скорей и отдай свое сердце ты Богу. От Бога далеко ходил, Иисус воскресший чудный, пред дверь спасению открыл. Он мне сказал: за мною следуй, я приведу тебя в тот край. Своим отцом в отчизне в небе ты будешь вечно жить там рай. Домой, возвращайся к родному порогу. Дорогой человек, Иисус за тебя умирал. Возвращайся скорей и отдай свое сердце ты Богу. Читаю книгу царів із 30 розділу, із перших віршиків написано так. В третій день, після того, як Давид і люди його пішли в Сикілах, амаликитяни напали з півдня на Сикілах і взяли Сикілах і спалили його вогнем. А жінок і всіх бувших в ньому, від малого до великого, не умертвили, але забрали в полон і пішли своєю дорогою. І прийшов Давид і люди його до міста, і ось він спалений вогнем, а жінки їх і діти їх взяті в полон. Я хотів би нагадати цю історію, де свого часу Бог вибрав Давида, помазав його, і Давид остався при отарі. Але прийшло певний період часу, і Давид уже не при отарі. Давид пішов до Саула, Давид там грав йому, Давид співав, але знову через певний період часу Давид скитається по горах, скитається по ущеллях, ховається від того, хто переслідує його, і одного разу він положив на серце своє: непримінно я попаду в руки того, хто мене шукає. І для мене немає нічого кращого, як піти в землю Филистимську, і там відстане від мене Саул. Любі друзі, подивитись на цю картину, на цю історію, і кажеться, що він поганого зробив. Він там жив, і непогано йому було. Він нападав на окружаючі місця, він приносив добичу, він приносив хліб і до хліба, але Бог дивився на цю ситуацію, і Бог оприділив дещо друге. Проходить знову деякий час, і ось він йде на війну, вернули його з цієї війни, приходить додому, а місто спалене. Дітей немає, синів немає, дочок немає, маєтку немає. І були люди, це були хоробрі люди, на яких він покладався, які готові були йти за ним в огонь і воду, які готові були жертвувати своїм життям, щоби зберегти життя Давида. А тут вони восстали проти нього. Вони, написано, хотіли побити його камнями, і Давиду не оставалось нічого. Плаче Давид, плачуть люди, плакав до тих пір, поки не стало сили плакати. Що робити далі? Куди йти? Який вихід знаходити? І ось я читаю ще один віршик із цього місця. Є написано так: але Давид укріпився надією на Господа, Бога свого, і сказав Давид Авіафару, священнику, сину Авімілехову: принеси мені єфод. І приніс Авіафар єфод до Давида. І вопросив Давид Господа, говорячи: переслідувати чи мені це полчище, і чи дожену я їх?
і сказано йому: «Переслідуй, догониш і відніміш». І укріпився Давид надією на Господа. А тоді він каже: «Принесіть мені ефод, принесіть мені ту одежу, я хочу не просто ось так одіти і ходити, мені потрібно вопросити Господа. В мене велика проблема, виходу я не бачу ніякого. По-людськи, куди йти, в яку сторону повернути? Я що, піду в один бік, а вони пішли в другий бік? Віддаль не зменшиться, а збільшиться. Що робити? Мені потрібен совєт від Господа. Де його брати? Потрібно одіти одежу. Яку одежу? Ту, яку предназначив вічний Бог, де чоловік повинен стояти перед ним, а Бог буде в цій одежі відповідати йому. Алілуя, амінь. Слава нашому Господу. Я знаю, браття, сестри, багато серед вас, і я разом з вами, прийшли на це місце. Нам потрібен совєт не від людей, хоча й від людей добре отримати якусь пораду, але тобі і мені потрібен совєт від Господа. Амінь. Алілуя. Але пам'ятаємо ще одну історію. Одного разу, коли прийшла біда в один дім, і батько, дивлячись на сина, який тяжко хворий, каже до своєї дружини: «Там є пророк, який свого часу сказав, що я буду царем. Іди до нього, вопроси Господа, скажи, хай він скаже, що буде з цим отроком, але не йди, щоб він не пізнав, що ти є царська жінка. Передінься, візьми ліпьошки, візьми меду і йди туди в цей дім, щоб він не знав, що ти є царська дружина». Але Господь то бачив. І тільки Ахія почув шорох ніг його і каже: «Війди, жена Єроваама, для чого тобі було передягатися? Друже мій, ти прийшов на це місце, яку одежу ти взяв на себе? Якщо ти взяв цю одежу як священник, як дочка цара царів, як дочка Всевишнього Бога, якщо ти взяв ту одежу, яка омита кров'ю агнця, то совет від Господа буде для тебе на цьому місці». Алілуя, амінь. Можливо, твоє життя подобно як Давида, який втомився втікати, а потім сказав своєму серці: «Я поступлю так, я зроблю ось так, і буде для мене добре». Але ти не знаєш, хто тобі сказав, що ти попадеш в руки Саула? Хто тобі сказав, що він уб'є тебе? Тобі Господь із неба сказав, що ти, Давіде, будеш царем у свій час. Чого ти боїшся? Смерті? Ні, Боже Слово є вірне. Ах, Єммануїл, вічний Бог, як часто ми, люди, забуваємо те, що один раз сказав для тебе Господь, а ми думаємо в своєму серці, і ми приносимо рішення: ось буде так зі мною, якщо я не поступлю так, то буде так. Хто сказав тобі, хто навіяв ці думки? Однажды сказав Господь до твоєго серця: «Давід, ти будеш царем». Слава йому. Але він не повірив цьому. Він не сказати не повірив, можливо, загрубо, але він не взяв це до уваги. І він втомився. Він втомився цим життям. Він втомився втікати від переслідування. Він втомився вже ховатися. І він знайшов собі місце. Куди ти пішов, Давід? До ворога. Ти пішов на його територію. Ти думаєш, під покровом руки його ти будеш жити безпечно? Ні, рано чи пізно прийде біда до твоєї домівки, бо ти не там знайшов убіжище. Твоє убіжище у них Христа Ісуса, слава йому. Можливо, ти, друже, втомився, можливо, тяжке життя твоє, і ти бачиш, уже все, я далі так не можу, що мені робити? Другі живуть так, ті поступають так, і їм нічого немає, але з тобою заключив заповіт Господь, з тобою заключив заповіт небо, на тобі є помазання Духа Святого, ти предназначений бути царем Всевишнього Бога, царственним священством.
слава йому! Алілуя! Друже мій, не дивись, хто як іде, не дивись, хто де хвалиться. Тобі потрібний ефод, тобі потрібна священничська одежа, тобі потрібний контакт з Богом, тобі потрібний совєт від Господа. Алілуя! Алілуя йому! Можливо, твоя одежа не відповідає стандартам Слова Божого. Можливо, ти не раз нарушав і не нарушала Євангелію, але сьогодні такий, як є, во ім'я крові, іди до Ісуса. Він простягує свої руки. Алілуя, амінь. Я так слухаю, від початку цього собрання ідуть свідчення, що Бог є Бог живий, Бог є Бог діючий. Алілуя, амінь. Сьогодні Він привів тебе і мене на це місце. Алілуя. Він хоче тебе освятити. Він хоче тебе приблизити. Він хоче, щоб ти і я відчували помазання Боже, щоб Дух Божий почивав на тобі. Алілуя. Щоб Він учив тебе, щоб Він руководив тобою, щоб Він давав тобі поради. Хвала і слава живому Богові. Твоє життя, воно продовжується. Ти вийдеш за це зібрання, воно приходить до закінчення. Ти оставиш це подвір'я, прийдеш в свою домівку, прийдеш до своїх людей, до тих родичів своїх, на роботі, де ти знаходишся, а можливо там тебе підстерігає опасність, і ти думаєш, а що мені інакше робити? Я попав або попала в безвихідне положення. Одівай одежу Божу, і ти будеш чути голос Божий, як багато є тих, які вже не чули голосу Божого в своєму серці, які не чули керівництва Божого в своєму житті, але тебе й мене на це місце привів Господь. Алілуя! Я Господь Бог всякого тіла, чи є що неможливе для мене? Ти маєш проблеми, ти маєш трудності, можливо, ти вже не раз плакав і плакала, але сьогодні стань перед Господом, міняй свою одежу, знімайте своє лахміття, іди до Ісуса. Алілуя! Алілуя! Благословен Господь! Він хоче змінити твоє життя, Він хоче дати тобі переміну. Слава йому! Алілуя! Давид укріпився надіждою на Господа. Давид укріпився цією надією. Все, ці люди, на яких він полагався, уже готові брати камні, вже готові кидати. Що мені робити? Є один Господь. Алілуя йому! Слава вічному Богові! І ми читаємо не в одному місці Слово Боже. Коли люди опускалися руки в людей, коли ворог окружив Єрусалим, коли стояв один чоловік і кричав: ось подивіться, що ми зробили з цими народами, ми їх спустошили, ми їх знищили, оце буде з Єрусалимом. І каже: на кого ти надієшся, де надія твоя? Але він стає перед лице Боже і каже: Боже, це правда, вони зруйнували ці народи, вони знищили ці міста, вони спустошили ці землі, але це були не боги, це були ідоли, но ти є Бог живий. І Бог почув молитву. Алілуя! Сьогодні твою молитву хоче почути Господь. Може, ти дивишся, падають люди, падуть тисячі, десятки тисяч, но з тобою заключив заповіт Господь, бо Він сказав: я полюбив тебе любов'ю вічною. Алілуя! За тебе я віддам народи, за тебе віддам племена, бо ти є дорог і многоцінен в очах моїх. Алілуя! Велика ціна викупа положена за душу твою, полагає надію на Господа. Може, ти дивишся, як дивився Саул свого часу, коли сказав йому пророк: жди мене 7 днів, а я прийду принести жертву. І він чекав, чекав один день, другий день, розходяться люди, розбігаються, а вороги умножаються, і він не дочекався, дрогнуло його серце. Хай би твоє серце сьогодні укріпило на всемогущого Бога. Алілуя! Його небо є відкрите над тобою, його пробиті долоні, вони є простягнуті до тебе, і вухо його не обтяжчало, щоб чути. Але каже Господь: що произвело розділення між вами і Богом вашим? І він далі каже: гріхи
беззаконія. Але, друже мій, тебе тут чекає Ісус, слава Йому. Можливо, ти, як Давид, втомився в цьому житті. Можливо, ти вже не бачиш виходу. Виход є. Сьогодні з'єднайся з Господом, і Дух Святий заговорить до твого серця. Дух Святий покаже тобі вихід. Дух Святий покаже тобі цю дорогу, по якій ти повинний іти, як показував своїм мужам. Слава Йому! Алілуя! Благословено ім'я Господа! Тебе чекає Господь! Дорогий друже, Він тебе чекає! Він тебе чекав від начала цього зібрання! Він тебе чекав навіть тоді, коли ти виходив із домівки своєї. Слава, хвала нашому Господу! Любий друже, до тебе сьогодні Господь хоче говорити в твоє серце, в твою душу, але зроби, як зробив Давид. Він знав, до Господа потрібно йти, але одежа повинна бути єфод, не просто одежа. Сьогодні тую одежу, якщо вона не така, як треба, якщо вона замарена в тобі, якщо ти дивишся життя твоє, сплош одні рани, одні розрухи, одні неудачі, тебе чекає Ісус. Алілуя! Він буде міняти твоє життя, як міняв життя тих людей, які виходили сюди, і вони свідчили. Був одним чоловіком, став другим. Хто то написав? День смерті. Да, це була смерть, але не така, яку люди чекали для цієї Лілії. Це була смерть, де вона померла для гріха, а стала жити для Господа. Алілуя! Можливо, ти жив до цього часу в своїх гріхах, скитався, ховався, безвиходне положення. Сьогодні і Господь хоче, щоб ти помер для гріха, а жив для Господа. Алілуя! Благословено ім'я Господнє, тебе чекає Господь. На те місце привів тебе Дух Святий. Алілуя, амінь. Він бачить твоє стомлене життя. Він бачить твоє серце. І він каже: я Бог всемогущий. Чи є що неможливе для мене? Ти дивися, можливо, люди своє рішення винесли. Можливо, люди своє слово сказали, що це вже все. Для тебе немає виходу. Можливо, лікарі свою печатку і підпис поставили. Але ще останнє слово остається за небом. Алілуя! За небом! Що скаже небо? А небо проговорило до Давида, коли він його давав питання прямо і сказав: Господи, чи мені доганяти, чи я дожену? Він дав дві питання, а небо дало три відповіді: доганяй, догониш і віднімеш. Слава Богу нашому! О, браття, сестри, оте небо, воно готове дати тобі відповідь. Воно готове війти в твоє серце. Воно готове війти в твій дім. Воно готове війти в твоє життя. Слава Йому! Якщо ти ще не примирився з Богом, якщо ти ще не віддав свого життя для Ісуса, тебе чекає Ісус. Він хоче тебе простити. Він хоче тебе омити. Він хоче поміняти життя твоє. Він хоче, щоб ти був новою людиною, тою людиною, яка одіта в єфод Божий, яка чує голос Божий, яка чує голос труби Божої. Бо прийде час, і Господь позове вірних своїх на небо. Чи ти чуєш голос Божий? Друже мій, заглянь своє серце, заглянь своє життя, заглянь свою душу. Можливо, ти хочеш показатися перед людьми: ось, я такий є християнин, чи я християнка. Але твоє серце стривожене, твоє серце стоїть порожнім, твоє серце не бачить виходу. Сьогодні тобі виход дарує Господь. Слава Йому! Ти втомився в цій мандрівці. До тебе Господь прийшов, простягнув пробиті руки, бо тебе Він віднайшов. На Голгофі кров пролявши і спасіння дарувавши, Божий Син Святий з небес до тебе прийшов. Алілуя! Слава Йому! Благословено ім'я Його! Хто не віддався ще для Господа, хто хоче життя своє посвятити для Ісуса, Він той, який зціляє, Він той, який прощає, Він той, який милує, Він той, який міняє життя.
підніми свою руку, мій друже. Алілуя, тебе чекає Господь. Алілуя, амінь. Хай ім'я Господнє буде благословенне. Підніми свою руку. Хто хоче служити для Ісуса, бачу вашу руку. Вашу руку бачить Господь. Я би просив, хто підняв руку, пройдіть сюди. Ми за вас будемо молитися. Господь буде дарувати вам прощення. Господь буде дарувати вихід у твоєму житті. Алілуя. Миру немає в домі. Миру немає в серці. Немає радості. Ти маєш все для своєї сім'ї. Ти маєш все для свого дому. Але ти не знайшов щастя. Щастя дарує Ісус. Алілуя, алілуя. Я прошу, дайте там дорогу. Дайте дорогу тим, хто підняв руку. Зібрання приходить до закінчення. Алілуя, амінь. Але Господня колісниця є на цьому місці. Ава, Отче, слава Ісусу. Є ті душі, які йдуть до Ісуса. Не до мене, не до братів, не просто сюди, а вони йдуть, бо вони чують, що Дух Святий торкається їхнього серця. Слава Йому. Церква молиться, церква розв'язує ці душі для Ісуса. Я пам'ятаю, коли Ісус посилав своїх учнів, Він каже: «Ідіть, там приведіть по цьому свят». Молиться всі, молиться. А коли господарі будуть питати, скажіть: «Він потрібен Господу». Ти, друже дорогий, ти потрібен Господу. Тебе Господь чекає. Пускайте, алілуя. Виходять молоді, пожилі, діти виходять. Це ті, до кого торкається Дух Святий. Алілуя, амінь. Йде час до молитви. Йде час до завершення служіння. Алілуя. Але сьогодні небо радується, бо ці душі, вони йдуть до неба. Амінь. Тут шнурочком ідуть, пускайте, пускайте. Я не знаю, може то родина, може сім'я, сестри, брати, молимося. Алілуя. Сьогодні на небі співають хори ангелів. Пускайте там ще молоді люди йдуть, пускайте їх. Алілуя. Будьте чути, піднімайтесь, хто сидить, піднімайтеся. Пускайте там, пускайте. Молимося, брати, сестри, молимося. Іде сьогодні боротьба за спасіння людських душ. Алілуя. Ава, Отче, це число зростає. Дивлюсь, молоді хлопці падають на коліна. Пускайте їх, казав Христос. Приведіть їх до Господа, приведіть їх сьогодні. Молимося, брати, сестри, щиро молимося. Дух Святий зворушує цю воду, радиці зворушуються. Ще йдуть люди, ще йдуть. Іде молитва, я знаю, багато сьогодні матерів заплачуть з радості, що Бог дарує спасіння. Алілуя, Він відчинив сьогодні двері для тебе, друже. Спіши, спіши, брати, сестри, а ми молимося, хай збурується ця вода, хай Господь спасає. Ще підходять, піднімайте руку, і вас будуть пускати. І сміливо проходьте вперед, іде молитва. Іде молитва визволення, Господь спасає людей. Молимося, щиро молимося, брати, сестри. Це не спектакль, це вирішується людська доля. Знай за тебе. Окривавлені були святі руки Сина Божого. І сьогодні Він протягнув ті руки до тебе, бо тебе хоче зцілити. Дивись, навіть діти біжать. Брати, сестри, Дух Святий, і в те дитяче серце стукає. Алілуя! Відчиняй, відчиняй сьогодні серце для Господа. Відкривай його. Молимося, молимося, брати, сестри, щиро молимося. І будьте чуткими, давайте можливість тим людям проходити. Їх тут багато, число зростає, хто на колінах, хто стоїть так. Але Дух Святий їх привів сьогодні, і ми молимося, брати, сестри, щира молитва. Якщо ви, може, хочете, щоб вас Бог уздоровив, ви аж ніяк не переступите через те, вам потрібно перш прийти до Христа. Сліпий сидів при дорозі, чекав милості, почув шум, і він підняв крик: «Ісус, Син Давида, помилуй мене!» Ти чуєш шум? Кричи: «Ісус, Син Давида, помилуй мене!» Пускайте того хлопчину, там іде. Пускайте, брати, сестри, будьте чутки, ми молимося, молимося, щиро молимося. Алілуя, алілуя, просіть, хай сьогодні Дух Святий приведе їх, каже Христос: «Ніхто не може прийти до мене, якщо не привляче Отець». Хай сьогодні Господь кличе їх, пускайте того хлопчину, там іде, пускайте, ще там проходять, пускайте, будьте чуткими.
Чи то йде, дайте дорогу, там іде, пускайте, молимося, брати, сестри, молимося, хай Дух Святий звершує цей акт спасіння. Це Господь шукає, шукає Він. Чуєш, може ти стоїш, твоє серце зробилося жорстоким. Сьогодні для України даний час Богом, Богом час спасіння. Бо каже, я дав час покаятися, чуєш? Для тебе Бог дав час покаятися, спіши сьогодні, поки Він кличе. Алілуя, ми молимося, щиро молимося. Сестри, брати, може ще одна сльоза спаде з твого обличчя. І твої діти будуть спасенні. Алілуя, ти з радістю повернешся додому. Пускайте того хлопчину, ще там проходять. Пускайте, будьте чуткими, молимося, молимося. Може ви стоїте аж там, на дорозі вас кличе Господь, спішіть. Спішіть, поки Дух Святий кличе. Алілуя. Алілуя. Ще проходять. Не залиш цього зібрання. Не йдіть так додому. Ось тут, під цим відкритим небом, тебе чекає Ісус. Алілуя. Алілуя. Він хоче зайти в твоє життя. Пускайте, пускайте. Ти стомився і стомилася. А Він тебе кличе. Прийди до мене. Не встидайся мене. Я за тебе висів на Голгофі. З розпростягнутими руками. Під палючим палестинським сонцем. Кров стікала. Шола. Пускайте ще, пускайте, проходять, і ми молимося, молимося. Вбивалися в тіло Ісуса, а Він молиться, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Алілуя, за тебе молиться Ісус. Друже, дорогий, можливо, надія твоя втратилася, але ще одна молитва. Алілуя, іде боротьба. Я свого царства, все нові і нові. Сестри, брати, Бог робить свою працю, йдуть люди, йдуть люди. Іде молитва перемоги. Дух Святий руйнує сьогодні околи сатани, розбиває. Христос каже, я прийшов випустити змучених на волю. Ви чуєте, Господь випускає на волю. Ще проходять молоді люди, старші йдуть. Алілуя! Поступіться, бо тут місця вже не вистачає. І ти є, що проходять, пускайте їх. Може, ти десь стоїш далеко, чуєш, тебе сьогодні чекає небо. Спіши, це час даний Господу. Господь, прощаючи гріхи твої, омиваючи своєю кров'ю, Він каже, йди до мене. Тобі з людей ніхто не поможе. Тобі ніхто не дасть виходу. Тобі ніхто не протягне руку так, як я її протягну. Тебе кличе Ісус. Алілуя. Де ти? Молодий юначе, дівчино. Чуєш? Твоє серце стукає, Господь. Алілуя. Іде боротьба в твоєму серці. Алілуя! Тебе Він кличе! Він тебе любить! Алілуя! Вітай своє серце для Нього! Вітай своє життя для Нього! Алілуя! Ще хвилинка! І ми будемо молитися!
нашого краю до своєї домівки. Алілуя! Ісус тебе чекає. Ісус тебе любить. Іди до нього. Іди до нього. Іди. Ось там зліва. Вас кличе Ісус. Дух Святий каже, це ще не всі люди, яких готова омити кров моя, каже Господь. Аво, Отче. Алілуя. Ще проходять, ще пускайте. Дайте дорогу. Алілуя. Великий Бог Ізраїля, який сьогодні спасає. Алілуя. Може тебе в'яже сатана, може ти не можеш рухати своїми ногами, як сьогодні брат свідкував. Каже, я не міг рухнути ногами. Ти піднімай руки і кричи, Ісус, і диявол відступить. Пускайте ще проходять, ще молимося. Іде молитва, ще Дух Святий каже, ще не всі. Чи ще є, це якраз тебе сьогодні чекає Господь. Ще проходять дівчата. Ще давайте дорогу, давайте дорогу. Дух Святий звершує працю. Слава Ісусу. Алілуя. Слава Ісусу, йде перемога. Алілуя. Хай торжествують небеса. Хай славить сьогодні земля. Тому що Господь спасає недаремно пролита кров. Я знаю, що сьогодні Ісус дивиться з задоволенням на подвиг своєї душі. Недаремно була пролита кров Ісуса. Алілуя. Піднімаємо руки молитви, брати і сестри, і молимося. Піднімайте руки молитви і молимося. Алілуя. Хай бачить небо, тягніть свої руки до неба. Піднімаємо руки, всі молимося. І будьте чуткими, це ще одна молитва за тих, які ще не покаялись. Спішіть, поки є час. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо молитись за ті душі, які вже вийшли і віддали своє життя для Ісуса. Але ще не всі. Де ще є той останній, якого кличе Ісус? Алілуя! Виходь! А ми будемо молитися. Ти піднімай свою руку, пробирайся сюди навперед. Тут з тобою має зустріч Ісус. Перше, чим ти прийшов сюди, тебе тут чекав Ісус. Алілуя! А ми будемо молитися, не втрачаючи надії. Це Господь сьогодні робить свою роботу. Будемо молитися. Отче неба й землі. Молимося, всі щиро молимося. Йде молитва за ці душі. Молитва за цих людей. Господи Боже праведний, в ім'я Ісуса, всі душі, які вийшли перед лицем Твоїм, яких торкнулась благодать Твоя і сила Духа Святого, ми поручаємо у Твої руки святі і пробиті, хорони їх від зла і гріха, прости їх і очисти, омий їх пресвятою кров'ю. Аво, Отче, віра, кербала вілічені, алілуя, амінь, фагеремелайсер, Господі, збережи їх для царства Твого, хай Твоя благодать і сила Духа Святого почує на них. Велик Бог Ізраїля, Рамаудиски, Берегеудиски, Береченья, алілуя, Господь Саваоф, слава імені Твоєму святому, Господь, Ти тримай їх в свої руці, Ти дай їм Твоє благословіння, поміняй їх життя, благослови їх, дома їхні, сім'ї їхні, родини їхні, дай, щоб вони були світлом і несли світло спасіння надальше. Я Тебе прошу, вічний Боже, нехай буде Тобі слава, подяка єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Пусть
хліба нашому Богу. Що Він є на цьому місці, що Він присутній на цьому місці. І коли браття говорили, одне слово прийшло до мене, якою я хочу сказати вам радістю. Коли Христос, будучи на Голгофському хресті, в невиразимих муках, страданіях, де кров лялася потоком, і до Його звернувся один воїн і сказав: «Пом'яни мене, Господі, коли ти прийде в царство Твоє». Ви знаєте, Христос знайшов ще сили в собі сказати йому дорогоцінні слова, слова прощення: «Нині будеш зі мною в раю». Амінь. Алілуя. Брати та сестри, зараз Христос не окровавлений. Він сидить праворуч Отця Своєго. Він є цар царей. Господь, Господь служить над всією вселенною, над всіма мирами, над галактикою, над космосом. Такий всемогущий наш Бог. Амінь. Алілуя. Він надзирає на цьому місці і бачить твої нужди, горе, біди і нещастя. Друзі, дорогі, ось подивіться, скільки тут є записок. Тут є тривоги, тут є біди, нещастя, переживання, горе. Тут є сльози, незакінчені долі. О, друзі, дорогі, на це дивиться Господь. Амінь. Алілуя. Я хочу сказати радісні слова для тих, які прийшли на це місце в горі, біді, в нещасті, де, може, хвороба доїдає, де не дає хвороба стояти, де, може, людина мучиться, де, може, останні копійки отдала на цей білет. Я хочу сказати словами Господа Ісуса Христа. В 40-й главі написано Ісаїї, передостанні стіжки так написано: «Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь сотворивши кінці землі, не втомляється, амінь, не ослабіває, разом не ослідим, амінь, алілуя. Він дає втомленому силу і знемогшому крепость, амінь». Утомляються юноші, молоді люди падають, а надіючи на Господа, бо ніби крилля орли потікуть і не встануть. Амінь. Оце слова для тебе, сестро, амінь. Це слова для тебе, брате, амінь. Де ти прийшов в хоробі, в біді, в нещасті. Може, в тебе рак, у тебе який туберкульоз. Може, печінка розгається, вертіло розвели руки. Вічний Господь не зімагає спасати. Амінь. Алілуя. Не зімагає ісцеляти. Він сьогодні є на цьому місці. Амінь. Він біля тебе стоїть. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Хвала Богу. Амінь. Алілуя! Чи є в тебе така віра, як того сотника? Ти скажи слово, і славі буде здоровий. Амінь! Алілуя! Оце слово йде до тебе. Амінь! Алілуя! Він взяв твої хвороби, він взяв твої немощі, він взяв твої беззаконні гріхи за їхну гохву. Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Оце слово сильне Боже. Амінь! Алілуя! Хто є хворий? Просто піднімайте руки. Покажіть ваші руки, хто є хворий. Амінь. О, багато хворих. Амінь. Всі руки з висоти неба бачить Христос. Амінь. Алілуя. Над вами є милость Господа. Ось минута, дві. Буде зараз молитва. Вже ваші руки ложі на хворі місця. На хворі місця. Прийшла милость. Амінь. Прийшов Ісус Христос на те горе, на те біду, на те нещастя, на те переживання. Прийшов Ісус. Амінь. Положіть руки на хворі місця, рука Господня, вона буде положена на ваші руки, амінь, алілуя, з висоти неба, чи руки бачив Христос, амінь, іде молитва оздоровлення, амінь, алілуя, тут багато є, дуже бажань, щоб засвідкувати, як Бог оздоровив, амінь, але не хватило часу, хай ці бажання ще будуть більше, амінь, алілуя, хай припиняється, може, білость, алілуя, алілуя, іде молитва, іде молитва, іде молитва братів, іде молитва церкви, взиваємо за цих хвороб, амінь, за їхнє оздоровлення, амінь. О, Ісус, каснися благодаттю неба, амінь. Дай Твоє благословіння в цей час.
Дай Твоє здоровлення, Господь. Дай Тебе благословіння, Господь. Ти знаєш, Господи, де положені ці руки, ти їх бачить, Ісус. Ти бачиш ці хворі місця. Алілуя! Цей час, Господь, на тілі. Кожному, які можуть руки, дай здоровлення. Амінь. Алілуя! Алілуя! Немає різниці, чи то молода дівчина, чи молодий хлопець, чи пожилих літах, чи середніх. Дай оздоровлення, Ісус! Алілуя тобі, Ісус! Хвала тобі, Господь! Слава! Слава тобі, Ісус! Амінь! Алілуя! О, Ісус! Я вірю, що вже касається благодаттю неба. Алілуя! Слава тобі, Ісус! Амінь! Алілуя! Твоє слово прозвучало. Амінь! Алілуя! Алілуя! Кожне серце, кожна душа, амінь, що ти взяв хвороби, що ти взяв немощі, з'єднав лохва, амінь. Слава тобі, Ісус, хвала тобі, чудна милость Господа, алілуя, амінь. Господь, Господь, ти схилився над кожною душею, амінь. Алілуя, ти схилився над кожним братом і сестрою, амінь. Алілуя, твоя рука положена на всі хворі місця. О, слава тобі, о, вічна алілуя тобі в небо. Алілуя, амінь. Ти достойний слави, ти достойний хвали, ти достойний. Алілуя, разом скажемо алілуя, алілуя, алілуя. Ім'я Господа Ісуса Христа. Слав, алілуя! Слав Ісуса Христа! Прийшла милость до тебе, брата і сестра, і дорогі друзі, алілуя! Слава Ісусу! Хвала Богу! Прослався, любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь! Оздоровлення продовжується. Слухайте, що я скажу. Оздоровлення продовжується. Слава тобі, Господа. Амінь. Алілуя. Ваші тіла є храм Божий ваку. Амінь. Алілуя. Ти тіла має таке право коснутися Ісус. Алілуя. Слава тобі, Господа. Амінь. Алілуя. Як вона жіночка сказала мені, о, як я можу допустити руки врачів, щоб викидали мені всі женські органи, які вже вони придались хворобі. Як я можу? Я положилася на руки Господа. І тут час її Бог ісцілив. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Хвала Богу. Амінь. Зараз буде молитва за тих, які ще доля, можна сказати, розбита. В горі, в біді і не в щасті. Доля може бути і не вирішена. Хочуть проводити життя не в самоті, а своїми друзями, другом, чоловіком, жінкою. І ніяк не можуть. Божа рука всемогуща. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Хвала Богу. Будемо зараз молитися і всі самі молитви. Ось за ці записки, де писали тремтячі руки їх. Амінь. Алілуя. Бачите? І за ці платки теж буде молитися, де даже в мислі держать їх. Друзі, дорогі, я знаю, що рука Божа буде там. Амінь. Там, в тих краях, в тих місцях, в тих областях, в тих городах, в тих селах. Там буде рука Господа Ізраїлю. Алілуя. Амінь. Алілуя. Іде молитва подяки. Амінь. Алілуя. Що Бог вже чує нас. Амінь. Алілуя. І молимося за ці платочки, молимося за ці записки. Хай Бог благословить благодаттю неба. Алілуя. О, Ісус, хвала тобі, Ісус, амінь. Алілуя. О, дайте благословіння, дай радість, дайте мир, Господь. Алілуя. О, милость Господня, слава неба, Господь. Коснися, Господь, Бог наш. Алілуя, амінь. Алілуя. Господи, ти знаєш, як благословити ці записки. Ти знаєш, як, Господи, вийти на зустріч, Господь. Наш Господь, благослови тих, які життя в самотності. Амінь. Алілуя. Благослови їхню долю і вирішай цю долю. Амінь. Алілуя. А теж, Господи, братя подамі на руках молитви, оці записки, оці, Господи, платочки. Ісус! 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 Алілуя! Слава тобі! Хвала тобі, Ісус! Ти великий Бог! Ти всемогущий Бог! Амінь! Ти сильний Бог! Спасать! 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 Алілуя тобі, Ісус! Хвала
тобі, Господь, алілуя. Я знаю, Господи Боже, що після цих трьох молитв буде благословіння неба, амінь, алілуя. Посипляться подяки тобі, слава тобі, Господь, алілуя, що ти вирішив їхні долі і благословив благодаттю неба тобі за оздоровлення, за благословіння, наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий, славі. Добре, хай Господь благословить. Давайте ми з вами всі договораємося, виходячи з цього навіть подвір'я, який хто був хворий, забудьте, що ви були хворі. Амінь. Алілуя. Слава Ісуса Христа. Забудьте, що ви хворі. Забудьте за свою хворобу. І Бог прославиться через вас. Йому слава. Амінь. Иду к тебе, святой Иерусалим, и ты идешь навстречу мне, небесный властелин. О, как желанна встреча та желанна для меня, скорее б мне узреть тебя и быть с тобой всегда. Там буду славу созерцать и ликовать. Там ждет меня мой лучший друг. Там горе все исчезнет вдруг. Там от счастья слез мне не сдержать. Там буду славу созерцать и ликовать. Иерусалим, Єрусалим, ти вечно ніхто не розходиться, чекайте, в нас я буде дуже цікаве оголошення і важливе. Я так хочу припас к тебе душою, я із нього почти упал, прийди на помощ мне. Мне нужен ты, мне нужен ты в полночной темноте. Там ждет меня мой лучший друг, там горе все исчезнет вдруг. Счастье слез мне не сдержат, там буду славу созерцать и ликовать. Там ждет меня мой лучший друг, там горе все исчезнет вдруг. А счастье слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Ты ждешь меня, небесный Ханаан, среди скорбей ты зришь меня, зовешь меня в свой край. Земное все оставлю я, уйду к тебе в покой. Тобой желанный увлечен, иду, иду домой. Там ждет меня мой лучший друг. Счастье слез мне не сдержат, там буду славу созерцать и ликовать. Там ждет меня мой лучший друг, там горе все исчезнет вдруг. А счастье слез мне не сдержат, там буду славу созерцать.